Хазяїнове дитинство. Я чарівний у своєму костюмчику ангела. Пані Портія казала мамі: «Ваш хлопчик милий-примилий, він просто чарівний у своєму костюмчику ангела». Пан Буфардьє притягував Люсьєна до себе, ставив собі між коліньми і гладив його руки. «Справжня тобі дівчинка», – казав він, посміхаючись. «Як тебе звати? Жакліна, Люсьєна, Марго?» Люсьєн червонів по самісінькі вуха і відповідав: «Мене звати Люсьєн», хоча й сам не був до кінця впевнений, чи він не дівчинка, а всі вважали його дуже милим із тими газовими крилами, у голубій довгій мантії, з маленькими оголеними ручками і русявими кучериками. Він лише боявся, щоб присутні раптом не вирішили, що він уже не хлопчик. Навіть якби Люсьєн рішуче заперечував, ніхто б йому не повірив. Йому ні за що не дозволятимуть скинути мантію, хіба що коли лягатиме спати. Прокинувшись уранці, він знаходитиме її біля свого ліжка. І якби йому вдень закортіло попісяти, то він мусив би її підкочувати, як це робила Нанет, щоб присісти навпочіпки. А всяк йому говоритиме: «Моя маленька мила красуня». Може, він уже і справді став дівчинкою? Люсьєн відчув у собі таку ніжність, що його аж трохи замлоїло. З його вуст линув мелодійний голос, і він усім роздаровував плавними рухами квіти. Йому захотілося поцілувати свої руки. Люсьєн подумав: це не насправді. Хлопець дуже любив, коли все було не насправді, а найдужче веселився в день карнавалу на Масницю. Його перевдягли в костюм П'єро, і він бігав і стрибав з рірі, галасуючи, ховався під столами. Мама легенько вдарила його лорнеткою. «Я пишаюся своїм синочком». Вона була імпозантна і гарна, найогрядніша і найвеличніша з усіх дам. Коли він спинився біля довгого столика, застеленого білою скатертиною, його тато, що пив шампанське, підхопив його на руки, примовляючи: «Чоловічок!» Люсьєнові хотілося заплакати і заперечити. «Та ніж бо!» Натомість хлопець попросив оранжаду, бо той був холодний, і пити його забороняли. Але йому налили в малесеньку склянку рівно на два пальці. Напій був липкий та тягучий, і зовсім не холодний, як він сподівався. Люсьєн пригадав оранжад із рициною. Він його пив, коли не здужав. Малий залився слізьми і затих лише тоді, коли сів між татом і мамою в автомобілі. Мати пригорнула хлопчину до себе, вона була тепла, напахчена парфумами і вся в шовках. Час від часу інтер'єр автомобіля ставав білий, як рейда. Люсьєн кліпав очима, фіалки, що мати носила на корсажі, проступали в темряві, і він раптово вдихав їхній запах. Хлопець іще хлипав, але вже відчував легенький лоскіт поту, що був липучим, мов оранжад. Він любив ляскати по воді у маленькій балійці, коли мати натирала його губкою. Батьки дозволяли йому спати в своїй кімнаті, начебто він був іще немовлям. А Люсьєн реготав і скрипів пружинами свого маленького ліжечка, а тато заважував: «Дитя надто збуджене». Хлопець сьорбав флердоранжеву воду, втупившись у батька, що був у самій сорочці. Наступного дня Люсьєн почувався так, ніби щось забув. Він дуже добре пам'ятав сон, який йому приснився. Тато і мама були зодягнені ангелами. Люсьєн, голий-голісінький, сидів на горщику, вибиваючи на бубоні. Батьки пурхали довкола нього. Це був якийсь кошмар. Але було щось і до сну. Люсьєн, здається, прокидався вночі.
Намагаючись пригадати, він бачив лише довгий чорний тунель, освітлений маленькою голубою лампочкою, що була схожа на нічник, засвічуваний вечорами в батьківських покоях. У глибині геть темно-голубої ночі промайнуло щось біле. Хлопець умостився на підлозі біля материних ніг і взяв свій бубон. Мати його спитала: «Чому ти на мене так дивишся, мій дорогенький?» Люсьєн опустив очі і загупав у бубон, вигукуючи: «Бум-бум, тарара-бум!» Але коли вона відвернулася, хлопець знову почав її пильно розглядати, так, ніби бачив уперше. Така знайома блакитна сукня з трояндою, обличчя. І водночас з'явилося щось нове. Раптом йому сяйнула думка, що в цьому все і криється. Поміркує він так, бодай ще трохи, а запона невідомості упала б. Тунель освітився блідим сірим днем, і стало помітно, як щось ворушиться. Люсьєн злякано вигукнув. Тунель зник. «Що з тобою, мій любий?» – запитала мати. Вона сіла навпочепки і з тривогою подивилася на нього. «Я бавлюся», – відповів Люсьєн. Мати зітхнула з полегкістю, але хлопець боявся, щоб вона часом не доторкнулася до нього. Мати здавалася йому химерною, а втім батько також. Люсьєн вирішив, що більше ніколи не спатиме в їхньому покої. А в наступні дні мати нічого не помічала. Люсьєн одягався, як завжди, і розмовляв з нею, ніби справжній малюк. Він попросив її розповісти червону шапочку, і мати всадовила його собі на коліна. Вона розповідала йому про вовка і бабу червоної шапочки, піднімаючи догори пальця, посміхалася, хоча й намагалася зберегти серйозний вигляд. Люсьєн дивився на неї і допитувався: «Ну, а далі?» Щоразу торкаючись материних кучерів, які спадали їй на шию, та зовсім не слухав її, а лише запитував себе, чи справді його мама. Коли вона закінчила казку, Люсьєн попросив: «Мамо, розкажи мені про те, як ти була маленькою дівчинкою». І мати розповідала, хоча, можливо, говорила неправду. Може, вона колись була маленьким хлопчиком, якого також наряджали в сукні, як того вечора Люсьєна. І вона й далі їх носила, щоб скидатися на дівчинку. Він обережно мацав її гарні руки, під шовком м'які, як масло. Цікаво, що було б, якби з мами скинути сукні, а натомість надягнути на неї татові штани. Можливо, у неї одразу б виросли чорні вуса. Він щосили стиснув мамині руки. В нього було таке враження, що ще мить, і вона просто на його очах перекинеться на жаского звіра або стане бородатою жінкою, як та, що на ярмарку. Вона засміялася, широко розкривши рота. І Люсьєн побачив її рожевий язик і піднебіння. Йому стало гидко, виникло бажання туди плюнути. «Ой-ой-ой!» – зайокала, усміхаючись мати. «Як ти мене стискаєш, мій маленький чоловічку? Стисни ще дужче, так сильно, як ти мене любиш». Люсьєн ухопив гарну мамину руку у коштовних перснях і вкрив її поцілунками. Але наступного дня, коли він умостився на горщику, а вона сиділа біля нього, тримаючи за руки, і говорила йому: «А, Люсьєне, а, моя ластівко, я тебе благаю!» Він раптом перестав кректати і спитав її, трохи засапавшись: «Ти справді моя мама?» Вона йому відповіла: «Дурненький!» і попросила не ставити більше таких запитань. З цього дня Люсьєн був переконаний, що мати грала комедію, і він їй більше ніколи не казав, що жениться на ній, коли виросте.
Проте хлопець достоту не знав, якою саме була та комедія. Можливо, злодії, пробравшись темним тунелем, надумали викрасти тата і маму. А замість них поклали у їхнє ліжко цих двох. Або ж це були справдішні тато і мама, але вдень вони грали роль і вночі були зовсім інші. Люсьєн майже не здивувався новорічної ночі, коли раптом прокинувся і побачив, як вони ховали іграшки в камін. На другий день батьки говорили про Діда Мороза, і Люсьєн удавав, що вірить їм, гадаючи, що в цьому полягала їхня роль, і вони повинні викрадати іграшки. А в лютому він захворів на скарлатину і страшенно тим тішився. Одужавши, хлопець узяв собі зазвичай гратися в сироту. Він сідав посеред лужка під каштаном, набирав у жмені землі і думав: «Я буду сиротою, мене зватимуть Луї. Я вже не їв цілих 6 днів». Няня Жермен покликала його снідати, і за столом він грався й далі. Тато й мама нічого не помічали. Йому дали притулок злодії, які хотіли зробити з нього кишенькового злодюшку. Коли Люсьєн поснідає, то побіжить, щоб їх викрити. Він їв і пив дуже мало, бо якось прочитав у «Заїзді ангела-хранителя», що після голодування треба їсти обмаль. Це було весело, оскільки всі гралися. Тато і мама гралися в тата і маму. Мама гралася, бідкаючись, що її найдорожче дитятко так мало їсть. Тато грався, читаючи газету, і раз повз раз сварився на Люсьєна пальцем, приказуючи: «Трах-тарах, любий!» І Люсьєн грався також, вже й не знаючи до пуття в кого, а в сироту чи в істоту Люсьєна. Він глянув на каравку з водою, де на самому денці витанцьовував малесенький рожевий промінчик. І ладен був заприсягнути, що татова рука містилася у каравці, величезна, яскрава, з маленькими чорними волосинками. Люсьєнові раптом здалося, що каравка теж гралась, сюдаючи каравку. Зрештою, він майже не торкався страв і відчув такий голод пополудні, що змушений був украсти з дюжину сливок і мало не розладнав собі шлунок. Тоді йому й подумалось, що він уже досить награвся в Люсьєна. Однак він не міг і від усього утриматися, і йому весь час здавалося, що він бавиться. Хлопець хотів би бути таким, як бридкий поважний пан Буфардьє. Приходячи на обід, той припадав до маминої руки, примовляючи: «Моє шанування, люба пані!» А Люсьєн сідав посеред вітальні і з захопленням дивився на нього. Але нічого з того, що долітало до Люсьєнових вух, не заслуговувало на увагу. Коли він падав і набивав собі гулю, то часом переставав плакати і запитував сам себе: «А чи справді в мене вава?» Тоді його охоплював ще більший розпач, і хлопець починав плакати ще дужче. Коли він цілував мамину руку, кажучи: «Моє шанування, люба пані», мати куйовдала йому волосся, примовляючи при цьому: «Це недобре, моя маленька мишко, не слід кепкувати зі старших». І тоді він почувався пригніченим. Щось значуще траплялося лише першої, третьої п'ятниці місяця. В ці дні чимало дам приходили в гості до мами, і поміж них завжди були 2-3 в жалобі. Люсьєн любив жінок у жалобі, надто високих. Він добре почувався з дорослими, адже вони такі поважні. Не хотілося й думати, що в ліжку вони дозволяють собі всі оті речі, після яких з'являються на світ дітлахи. Вони мають на собі стільки одягу і такі сумні, що важко навіть уявити, що в них там під сподом. Коли вони разом їздять і розмовляють, то навіть сміх у них статечний,
Усе так урочисто, мов на обідні. Вони поводилися з Люсьєном, як і з дорослим. Пані Куфен садовила хлопця на коліна і ляскала його по литках, приказуючи: «Це найгарніший маленький любчик, якого я бачила». Потім вона розпитувала про його смаки і цікавилася, що він робитиме, коли виросте. Люсьєн відповідав, що стане знаменитим полководцем, як Жанна д'Арк, що відвоює Ельзас і Лотарингію в німців, або стане місіонером. Говорячи, він вірив у те, що каже. Пані Бес, огрядна міцна жінка з маленькими вусиками, вона лоскотала Люсьєна, промовляючи: «Моє маленьке дитятко». Він нестямно тішився, реготав від задоволення і звивався від лоскоту. Уявляв себе немовлям, милим маленьким немовлям серед дорослих. І йому було б приємно, якби пані Бес його роздягала і купала, і вкладала спатоньки в малесеньку колиску, мов гумову ляльку. А інколи пані Бес запитувала: «Що скаже моя лялька?» І зненацька натискала йому животик. Тоді Люсьєн достоту, як справжня механічна лялька, здавленим голосом вигукував: «Ау!» І вони обоє сміялися. Пан Кюре, щосуботи приходячи на сніданок, якось запитав Люсьєна, чи дуже він любить маму. Хлопчик обожнював свою вродливу маму і свого тата, такого дужого і гарного. Він відповів: «Так», дивлячись панові Кюре в очі, з виглядом маленького відчайдуха, який усіх смішив. Пан Кюре мав голову, як малинова ягода, рожевою шорстку, з кущиками волосся. Він казав Люсьєнові, що це добре, і що треба завжди любити свою маму. А відтак почав допитуватися, кого Люсьєн любить більше – маму чи Господа Бога. Люсьєн не міг одразу відповісти на це запитання і почав трясти кучерями і дригати ногами, вигукуючи: «Бум, тарарабум!» А дорослі знову заводили розмову, ніби його і не існувало. Він вибіг у сад через задні двері, прихопивши з собою маленьку тростинову палицю. Люсьєнові заборонялося виходити з саду. Звичайно, він був дуже чемним маленьким хлопчиком, але цього дня йому забаглося побути неслухняним. Він з недовір'ям розглядав високі зарості кропиви. З усього було видно, що це заборонене місце. Якийсь темний мур і кропива, лиха шкідлива рослина, під кропивою робив свою справу пес, тхнуло бур'янами, собачим калом і сечею. Люсьєн збив кропиву, закричавши: «Я люблю свою маму! Я люблю свою маму!» Рослина жалюгідно похилилася, стікаючи білим соком. Її білясті, покриті пухом стебла, були понівечені. До нього ледве долинав самотній крик: «Я люблю свою маму! Я люблю свою маму!» Прогуділа велика зелена муха. Це була гнойова муха, і Люсьєн боявся. Її заборонений, смердячий, гнилий і гострий запах щипав йому ніздрі. Він повторив: «Я люблю свою маму», але власний голос видався йому дивним, хлопцеві зробилося моторошно, і він стрілою чкурнув до вітальні. В цей день Люсьєн зрозумів, що не любить своєї матері. Він не почувався винуватим, але став удвічі ласкавіший, гадаючи, що слід усе життя вдавати, ніби любиш своїх батьків, щоб не стати маленьким злим хлопчиком. Пані Флер'є помітила, що Люсьєн ставав усе лагідніший. Саме того літа почалася війна, і батько поїхав на фронт. А мама, сумуючи, була водночас щаслива, що Люсьєн став таким уважним. Пополудні, коли вона відпочивала в саду у шезлонзі, адже в неї стільки клопоту, він біг, шукав подушку
і підкладав її під голову, або ж накривав ковдрою ноги, а вона, пручаючись, сміялася. «Та ж мені буде жарко, мій хлопчику, який же ти ласкавий!» Хлопець, задихаючись, палко її цілував, приказуючи: «Моя мама, моя!» і сідав під каштаном. Люсьєн вимовив слово «каштан» і прислухався. Але нічого не змінилося. Мама лежала під верандою, зовсім маленька, в глибині глухої задушливої тиші. Пахло духмяною травою, можна було б погратися в мандрівника в пралісі, але він уже втратив охоту до гри. Над червоним гребенем муру мерехтіло повітря, а сонце пускало зайчиків на землю і на Люсьєнові руки. «Каштан!» Люсьєна збивало з пантелику, коли він казав мамі: «Моя мила мама, моя!» Та усміхалася, а коли називав Жермену аркебузом, Жермена плакала і скаржилася мамі. А коли сказати «каштан», то зовсім нічого не змінюється. Він пробурмотів крізь зуби: «Мерзенне дерево!» І ніяк не міг заспокоїтися. Проте дерево і далі стояло незворушно. Тоді він повторював голосніше: «Мерзенне дерево! Мерзенний каштан! Ну, постривай же!» І копав його ногою. Але дерево стояло спокійне-спокійне, мов колода. За вечерею Люсьєн сказав мамі: «Ти знаєш, мамо, дерева, ну вони з дерева!» Із здивованим виразом обличчя, який мама так любила. Але пані Флер'є не отримала того дня листа і лише сухо йому зауважила: «Не прикидайся дурником!» Тоді Люсьєн став руїнником. Він почав розламувати усі іграшки, щоб побачити, як вони зроблені. Розпанахав татовою бритвою крісло, повалив у вітальні глиняну статуетку, щоб побачити, чи нема там чогось усередині. Вештаючись подвір'ям, стинав голівки квітів своєю тростиновою паличкою. І щоразу його огортало глибоке розчарування. Речі – це дурниця, їх насправді не існувало. Мама його часто запитувала, вказуючи на квіти, на дерева: «Як це називається?» Але Люсьєн крутив головою і відповідав: «Це нічого не означає, воно без імені». А все це не було варте того, щоб на нього звертати увагу. Йому здавалося набагато цікавішим виривати ніжки у цвіркуна, бо той звивався у нього в пальцях, як дзига, а коли стиснули йому черевце, то з нього витікала жовта рідина. Та все ж таки цвіркуни не кричали. Люсьєнові конче хотілося помучити одного з тих звірів, які кричать, коли їм боляче, курку, скажімо, але він не зважувався до них підступити. Пан Флер'є повернувся в березні, бо був власником підприємства, і генерал йому сказав, що від нього буде більше користі, якщо він очолюватиме свій завод, а не сидітиме в окопах, мов казна який нікчема. Батько помітив у Люсьєнові великі зміни і сказав, що вже не впізнає свого любого синочка. Хлопець став якийсь кволий, відповідав мляво, завжди длубаючись у носі пальцем. Часом дмухав на пальці і починав їх нюхати. Його треба було навіть просити, щоб він справив нужду. Тепер він сам ходив до туалету, двері лишав прочинені, щоб мати або Жермена час від часу могли його підбадьорити. Він цілі години просиджував на унітазі, його одного разу занудьгував так, що заснув. Лікар зробив висновок, що хлопець росте надто швидко, і приписав ліки для покріплення. Мати хотіла навчити сина нових ігор, але Люсьєн вирішив, що йому досить і тих, та й зрештою усі ігри варті одне одної, завжди одне й те саме.
Він часто бурчав, це теж було грою, але досить таки кумедною. За правилами цієї гри роблять прикрощі матері, почуваються геть сумними і злобливими, вдають глухонімих із затуманеними очима, а всередині робилося тепло і м'яко, як уночі під ковдрами, коли відчуваєш свій власний запах, самотність у світі. Люсьєн уже не міг позбутися кепського настрою. І коли тато глузливим тоном казав йому: «Ти, бачу, кров'ю спливаєш», Люсьєн, схлипуючи, звивався на підлозі. Він ще частенько заходив до вітальні, коли мама приймала гостей. Але відколи йому обтяли кучері, дорослі менше звертали на нього увагу, хоча й наставляли його, розповідаючи всілякі повчальні історії. Коли через бомбардування його кузен Рірі приїхав до Фероля з тіткою Бертою, своєю гарною мамою, Люсьєн повеселішав і спробував навчити його гратись. Але Рірі надто переймався ненавистю до бошів і здавався зовсім дитиною, хоча на 6 місяців був старший за Люсьєна. Кузен мав веснякувати лице і геть нічого не розумів. Однак саме йому Люсьєн признався, що він сновида. Є такі люди, котрі встають серед ночі, розмовляють і прогулюються з заплющеними очима. Люсьєн читав про це у маленькому дослідникові і гадав, що справжнім Люсьєном, який ходив, розмовляв і справді любив своїх батьків, він був лише вночі, а щойно світало, він забував про все і знову давав Люсьєна. Спочатку хлопець наполовину вірив своїй вигадці. Але одного разу він і Рірі проходили повз кропиву, і той показав свого пісюна Люсьєнові, мовлячи при цьому: «Поглянь, який він великий, я вже дорослий хлопець. Коли він виросте зовсім великий, я стану чоловіком і піду в окопи битися проти бошів». Люсьєнові Рірі здався досить кумедним, і він реготав до упаду. «Ану ж, покажи свого», – попросив Рірі. Вони порівняли. І Люсьєнів виявився набагато менший. Але Рірі вів на чесну гру. Він свого розтягував, щоб зробити довшим. «У мене більший», – казав Рірі. «Так-то воно так, зате ясно вийде», – відповів Люсьєн спокійно. Рірі не знав, що таке сновида, і Люсьєн мусив йому розтокмачувати. Опісля ж і сам повірив: «А й справді ясновида», і в нього виникло невтримне бажання заплакати. Вони лягли спати разом і домовилися, що Рірі вночі не склепить очей і спостерігатиме за Люсьєном, коли той встане, запам'ятовуючи все, що він говоритиме. «Ти мене тої ж миті розбудиш», – сказав Люсьєн, «щоб перевірити, чи я все пригадаю, що робив». Увечері Люсьєн, який не міг заснути, почув пронизливе хропіння і став будити Рірі. «Занзібар!» – вигукнув Рірі. «Прокинься, Рірі, ти ж маєш стежити, як я вставатиму». «Оближ мене, я хочу спати», – промимрив Рірі сонним голосом. Люсьєн почав його торсати і щипати, запустивши руку під сорочку. Рірі хвицнув ногами, прокинувся і лежав із розплющеними очима, безтямно посміхаючись. Люсьєн згадав про велосипед, якого тато обіцяв йому купити. Почувся гудок локомотива, а потім одразу війшла служниця і смикнула за ковдру. Була 8 ранку. Люсьєн ніколи не знав, що робив уночі. Це знав лише Господь Бог. Тільки він, Господь Бог, був усевидючим. Люсьєн опустився навколішки для молитви, намагаючись бути поважним, щоб мама його в кінці служби похвалила. Але Господа Бога він ненавидів,
Господь Бог більше знав про Люсьєна, ніж Люсьєн сам про себе. Він відав, що хлопець не любив ні мами, ні тата, що він лише прикидався слухняним, а вечорами в ліжку грався своїм пісюном. На щастя, Господь Бог не міг усього запам'ятати, бо в нього стільки таких хлопчаків на світі. Коли Люсьєн, ударяючи себе по лобі, приказував «сніданок», Господь Бог одразу ж забував те, що бачив. Люсьєн намагався також переконати Господа Бога, що він справді любить свою маму. Час від часу він подумки казав: «Як я люблю свою маму!» В душі у нього був один потаємний куточок, який не дуже вірив у це. І Господь Бог, звичайно, бачив той куточок. Отже, вигравав Бог. Але часом можна цілком вірити в те, що кажеш. Якщо промовляти дуже швидко і виразно «Ой, як я люблю свою маму», то знову бачиш мамине обличчя і відчуваєш повну розчуленість, уявляєш туманно-туманно, що Господь Бог тебе бачить, а потім про це думаєш іще більше, а все розпливається в ніжності і з'являються слова, котрі витанцьовують у вухах. «Мама, мама, мама». Це, звичайно, тривало лише якусь мить і нагадувало те, як Люсьєн намагався втримати в рівновазі стілець на двох ніжках. Але якщо саме цієї миті сказати «пакута», Господь Бог був би обдурений. Він бачив лише добро, і те, що він бачив, урізалося назавжди в його пам'ять. Проте Люсьєн стомлювався від цієї гри, бо вона вимагала надто великих зусиль, а врешті ніколи не знаєш, чи Господь Бог програв, чи виграв. Люсьєн більше не звертав уваги на Бога. Коли він уперше причастився, пан Кюре сказав, що це найслухняніший, найпобожніший хлопчик з усіх, що вивчали катехізис. Люсьєн схоплював науку швидко і мав чіпку пам'ять, але в голові в нього було ще повно туману. Неділя видалася сонячна. Туман уже розвіявся. Коли Люсьєн прогулювався з татом дорогою на Париж, хлопчик був задягнений в дитячий матроський костюмчик. І якщо на зустріч траплялися татові робітники, то вони кланялися татові і Люсьєнові. Тато порівнювався з ними, і вони, вітаючись, схиляли голови. «Добрий день, пане Флер'є!» А також «Добрий день, мій маленький пане!» Люсьєн дуже любив робітників, бо це були великі люди, не такі, як інші. По-перше, вони його називали паном. А по-друге, носили кашкети і мали великі порепані руки з обламатими нігтями. Вони були відповідальні і шанобливі. Не слід було смикати за вуса дядька Буліго. Тато насварив Люсьєна, але дядько Буліго, розмовляючи з татом, скидав кашкета, а тато і Люсьєн своїх не скидали. І тато говорив грубим голосом, зверхньо і бундючно: «Ну, дядько Буліго, чекаєте свого синочка? Коли в нього буде відпустка?» «В кінці місяця, пане Флер'є». «Дякую, пане Флер'є». Дядько Буліго здавався цілком щасливим і не міг собі дозволити ляснути Люсьєна позаду, обзиваючи його жабою, як той бридкий пан Буфардє. Коли Люсьєн зустрічав дядька Буліго, то розчулювався і намагався стати добросердим. Якось повернувшись із прогулянки, тато посадив Люсьєна на коліна і пояснив йому, що таке хазяїн. Люсьєн поцікавився, як тато розмовляє з робітниками на заводі. І тато йому показав, як він це робить. Його голос зовсім змінився. «Невже і я стану хазяїном?» – запитав Люсьєн. «Ну, звичайно, мій любий,
Саме задля цього я й пустив тебе в світ. І кому я буду наказувати? Коли я помру, ти станеш хазяїном мого заводу і керуватимеш моїми робітниками. Але ж вони теж повмирають. Та ні, ти керуватимеш їхніми дітьми, отож треба, щоб ти знав, як їх примусити шанувати і любити тебе. А як, тату, примусити їх мене любити? Батько трохи подумав і відповів: перш за все, треба, щоб ти знав кожного з них по імені. Люсьєн не на жарт замислився, і коли до них прийшов син майстра Морель і розповів, що його батькові відрізало два пальці, Люсьєн говорив з ним серйозно і чуйно, дивлячись йому просто в очі, називаючи його по імені. Мама згодом сказала, що пишається своїм маленьким сином, таким добрим і чуйним. А потім настало перемир'я. Тато вечорами читав у голос газету, а всі говорили про росіян, німецький уряд і про репарації. Тато показував Люсьєнові на мапі країни. Люсьєн прожив найнудніший рік у своєму житті. Йому більше подобалося, коли йшла війна. Тепер у всіх був такий вигляд, ніби вони залишилися без діла, і сяйво, яке завжди яскріло в очах пані Кофен, згасло. У жовтні 1919 року пані Флеріє віддала Люсьєна навчатися до школи Сен-Жозефа. В кабінеті абата Жерома добре натоплено. Люсьєн стояв біля крісла пана абата, заклавши руки за спину, і страшенно нудьгував. Чи скоро піде звідси мама? Але пані Флеріє ще не збиралася додому. Вона сиділа на самому краєчку зеленого крісла, випнувши свої чималенькі груди, і дуже швидко говорила. Коли вона гнівалася і не хотіла цього виказувати, її голос ставав напрочуд мелодійним. Пан абат говорив з проквола, і слова, які він вимовляв, здавалися набагато довшими в його роті, ніж в устах інших людей. Він їх ніби обсмоктував, мов людяники, перед тим, як відпустити на волю. Він розповідав мамі, що Люсьєн – чемний хлопчик, увічливий, працьовитий, але абсолютно байдужий до всього. А пані Флеріє сказала, що дуже розчарована, бо гадала, що зміна середовища піде йому на користь. Вона запитала, чи він грається разом із іншими дітьми. «На жаль, пані», – відповів абат, – «навіть ігри, здається, його зовсім не цікавлять. Правда, іноді він буває непогамовним і навіть шаленим, але швидко стомлюється, гадаю, йому не вистачає наполегливості». Люсьєн подумав: це вони про мене говорять. Він був темою розмови двох дорослих людей, так само, як війна, німецький уряд чи Пуанкаре. Вони повагом викладали одне одному свої міркування. Однак ця думка його нітрохи не потішила. У Люсьєнових вухах настирливо лунали маленькі мелодійні мамині слова, а також обсмоктані і набридливі слова пана абата. Йому захотілося плакати. На щастя, пролунав дзвоник, і його відпустили. Але на уроці географії він почувався дуже втомленим і попросився в абата Жанена в убиральню, щоб трохи розвіятися. Прохолода, самотність і приємний запах знужника заспокоїли Люсьєна. Для годиці він присів навпочіпки, проте справляти нужди йому не хотілося. Потім підвів голову і почав читати написи, якими рясніли двері. Синім олівцем було виведено «Барато кнопка». Люсьєн усміхнувся. Справді, Барато був дуже малий, як кнопка,
хоча й казали, що він може ще трішки підрости. Але хто зна, бо його батько був майже карликом. Цікаво, чи Барато читав цей напис? Мабуть, ні, інакше стер би його. Барато, певно, слинив би пальця і тер літери доти, доки вони зовсім щезли б. Люсьєн трохи розважився, уявляючи, як Барато прийде до нужника о 16:00, як спускатиме свої коротенькі велюрові штанці і прочитає «Барато, кнопка». Можливо, Барато ніколи не задумувався над тим, що він невеликого зросту. Люсьєн твердо вирішив із завтрашнього ранку називати його кнопкою. Він підвівся і прочитав на стіні праворуч інший напис, зроблений тим же синім олівцем. «Люсьєн Флер'є, Шердина». Він ретельно витер напис і повернувся до класу. «А й справді», – подумав він, дивлячись на своїх друзів, – «вони набагато менші, ніж я». І хлопець відчув себе якось незатишно. Шердина. Після уроків він сидів за своїм маленьким столиком з екзотичного дерева. Жермена поралася на кухні, мами ще не було вдома. Він узяв чистий аркуш і написав «Жердина», виводячи кожну літеру. Але слово видалось йому надто звичним і не збудило в ньому жодних емоцій. Він погукав «Жермено, я б хотів, щоб ви написали на цьому аркуші. Люсьєн Флер'є, Жердина». «Чи ви збожеволіли, пане Люсьєн?» Хлопець обхопив її шию руками. «Жермено, моя маленька Жермено, будь ласка!» Жермена засміялася і витерла свої масні руки об фартух. Коли вона писала, він намагався не дивитися на неї. Потім відніс аркуш до своєї кімнати і довго його розглядав. Почерк у Жермени був кострубатий. Люсьєнові, мов, причувся сухий голос, що йому нашіптував на вухо «Жердина». Він подумав: «Я такий великий». І раптом відчув страшенний сором. Такий великий, як Барато малий, а всі сміються з нього поза очі. Здавалося, ніби його хто зурочив. Досі для нього було природним дивитися на своїх друзів згори. А тепер він відчув, що його прирекли бути великим до самої смерті. Ввечері він запитав у свого батька, чи можна стати меншим, якби цього захотіти з усієї сили. Пан Флер'є відповів, що ні. Усі в родині Флер'є були великі і дужі, і Люсьєн ще виросте. Хлопець був у розпачі. Коли мати вклала його спати, він підвівся і пішов поглянути на себе в люстро. «Я великий!» Але виглядав Люсьєн досить добре. Його зріст не впадав у вічі, він не видавався ні довгим, ні худим. Хлопець підсмикнув люлю і подивився на свої ноги. Тоді уявив, як Костіль каже Ебрарові: «Поглянь лишень, у нього не ноги, а жердини». І це його дуже розсмішило. Люсьєнові стало холодно, аж затрусило. І хтось сказав: «У жердини сироти на шкірі». Люсьєн ще вище підсмикнув поділ своєї льолі, і всі побачили пуп та все його причандалля. І тоді він побіг до свого ліжка і шаснув під ковдру. Коли засунув руку під сорочку, то уявив, що Костіль його бачить і каже: «Погляньте, но, що вона робить, та жердина». Люсьєн неспокійно завовтузився і, важко дихаючи, повернувся в ліжку. «Жердина! Жердина!» доки відчув під своїми пальцями довге гостре свербіння. У подальші дні йому все кортіло попросити в пана абата дозволу пересісти на задню парту.
Люсьєнові не хотілося, щоб Боассе, Вінкельман та Костіль, які сиділи позаду нього, дивилися йому в потилицю. Люсьєн відчував свою потилицю, хоча не міг її бачити. Часто навіть зовсім забував про неї. Але коли він ревно відповідав панові абату і декламував на пам'ять монолог Дона Дієго, інші сиділи в нього за спиною, втупившись йому в потилицю, і могли глузувати з нього досхочу. Яка вона ця жердина, худюща, шия тримається либонь на двох мотузках. Люсьєн намагався говорити голосніше, щоб виразити приниження Дона Дієго. І своїм голосом він чинив, що хотів. Але потилиця завжди була там, байдуже і невразна, мов відпочиваючи. І Боассе дивився на неї. Люсьєн не зважився пересісти на інше місце, бо остання парта призначалася для лідерів. Дарма, що потилиці лопатки йому без упину свербіли, і він змушений був увесь час чухатися. Люсьєн вигадав нову гру. Вранці, коли сам мився під душем, уже як дорослий, уявляв, що хтось дивиться на нього через замкову шпарину. То Костіль, то дядько Боліго, то Жермена. Тоді він крутився на всі боки, щоб дати їм змогу вивчити себе як слід, а інколи повертався задом до дверей і ставав рака, щоб ліпше і кумедніше його випнути. Пан Буфардіє підкрадався до нього навшпиньки, аби уткнути йому клізму. Одного разу, коли він сидів у вбиральні, то почув якесь шарудіння. Це Гертруда натирала меблевим воском коридорний буфет. Серце в нього ледь не зупинилося. Він обережно прочинив двері і вийшов. Штани з'їхали на закаблуки, а сорочка обкрутилася довкола стану. Він змушений був стрибати, щоб рухатися вперед, не втрачаючи рівноваги. Жермена лагідно глянула на нього. «Ви що, біжите в мішку?» – спитала вона. Люсьєн розгнівано підтягнув штани і чкурнув до свого ліжка. Пані Флер'є була засмучена. Вона часто казала своєму чоловікові: «Маленьким він був такий привабливий, а тепер поглянь, який незграбний. Як шкода!» Пан Флер'є кидав на Люсьєна неуважний погляд і відповідав: «Це такий вік». Люсьєн не знав, що діяти з своїм тілом. Хоч за що б він брався, йому завжди здавалося, що тіло відразу починало існувати з усіх сторін водночас, незалежно від його волі. Люсьєн потішався, уявляючи себе невидимим. Потім узяв зазвичай підглядати у замкові прозорки, щоб помститися за себе і побачити, яке тіло в інших людей, коли на них ніхто не дивиться. Він підгледів, як його мати підмивалася. Вона з сонним виглядом сиділа на біде і, певно, зовсім забула про своє тіло і навіть про обличчя, бо думала, що ніхто її не бачить. Одна лише губка шурувала туди-сюди по цьому покинутому тілі. У матері були ліниві рухи, і здавалося, що губка зараз замре на півдорозі. Мати натерла губку шматочком мила, і її рука щезла між ногами. Обличчя в неї було спокійне, майже сумне. Очевидно, вона думала про щось інше, про Люсьєнове навчання або про пана Пуанкаре. І весь цей час вона була просто великою рожевою масою, обважнілим тілом, яке опустилося на фаянсовий біде. Іншого разу Люсьєн, знявши черевики, видерся на мансарду і підглядав за Жерменою. Вона була в довгій зеленій льолі, яка спадала їй до п'ят, і розчісувалася перед маленьким круглим люстерком, лагідно всміхаючись до свого відображення. На Люсьєна напав божевільний сміх, і він змушений був швидко спуститись. Після цього хлопець перед дзеркалом у вітальні посміхався і навіть кривлявся,
а потім його заполонив моторошний страх. Скінчилося тим, що Люсьєн зовсім заснув, але ніхто цього не помітив, окрім пані Коффен, яка називала його своїм сплячим красенем. Велика повітряна булька, якою він не міг ковтнути, ні виплюнути, завжди змушувала його тримати рота трохи розтуленим. Це було його позіханням. Коли був сам, булька виростала, ніжно пестячи йому піднебіння язик. Рот розтулявся щонайширше, і по щоках текли сльози. Це були дуже приємні хвилини. Люсьєн не вдавався більше до ігор, коли залишався у вбиральні. Зате уподобав часто чхати, це його збуджувало. Якусь хвильку по тому він розглядався довкола веселим поглядом і відтак знову впадав у сплячку. Люсьєн навчився розпізнавати всілякі сни, а взимку хлопець сідав перед каміном і витягував голову до вогню. Коли вона ставала добре розпашілою і підрум'яниною, то відразу ж порожніла. Він називав це «заснути через голову». У неділю вранці, навпаки, засинав через ноги, ставав у ванну і повільно спускався, а сон, хлюпочучи, здіймався вздовж його ніг і боків. Над водою, що вкривала сонне тіло, геть чисто біле й роздуте, мов варена курка, здіймалася невелика біла голівка, набита вченими словами. «Темплюм, темплі, темпо!» «Храм храму храмові!» «Землетрус, іконоборці!» У класі сон являвся білий, подірявлений проблисками. «Що ви хочете, щоб він постав супроти трьох?» «Перший – Люсьєн Флер'є». «Що таке третій стан?» «Ніщо». «Перший – Люсьєн Флер'є», «Другий – Вінкельман». Пеллеро був перший з алгебри. Він мав лише одне яєчко, друге не опустилося. Йому платили 2 су, щоб побачити, і 10, щоб помацати. Люсьєн дав 10 су. Нерішуче простягнув руку і, не торкнувшись, пішов, але потім дуже страждав і був збудженим більше години. Він знав гірше геологію, ніж історію. Першим був Вінкельман, другим – Флер'є. В неділю він катався на велосипеді з Костілем і Вінкельманом. Велосипеди котилися по м'якому поросі серед рудих випалених сонцем ланів. Ноги в Люсьєна були невтомні і м'язисті. Але дрімливий запах доріг паморочив йому голову, він згинався над кермом, очі йому червоніли і мало не заплющувались. Хлопець тричі підряд завойовував перше місце. Його нагородили книгами «Фабіола» або «Катакомбна церква», «Геній християнства» і «Життя кардинала Лавіжері». Костіль, повернувшись із літніх вакацій, вивчив весь «De profundis morpionibus», тобто «З кишень мандавошкових», пародія на молитву «De profundis». Та «Гармаша з Меца». Люсьєн вирішив переплюнути його і проштудіював у батьковому медичному Лярусі статтю «Матка». А тоді розводився перед хлопцями про жіночу анатомію, навіть малював на дошці, та Костіль заявив, що це гидко. Але після цього вони не могли більше чути про труби, щоб не залитися сміхом. І Люсьєн не без утіхи думав, що у всій Франції не знайдеться учня 2-го класу, а можливо й 3-го, який би так знався, як він на жіночих органах. Переїзд до Парижа подіяв на хлопця, як спалах магнію. Люсьєн не міг спокійно заснути після кіно, автомобілів, вулиць. Він уже відрізняв Вуазена від Пакарда, Іспано Сюїза від Роллс-Ройса і говорив при нагоді про розкішні лімузини. Вже більше року хлопець носив довгі штани.
Щоб винагородити сина за успіхи в навчанні, батько послав його до Англії. Люсьєн милувався на луги, залиті водою, і на білі стрімчаки. Боксував із Джоном Латімером і вивчив «Овер Армстройк» – прямий удар. Але одного ранку він прокинувся млявий. Знову все почалося спочатку. До Парижа він вернувся геть сонний. Клас початкової математики в ліцеї «Кондорсе» налічував 37 учнів. Восьмеро з них казали, ніби вже знають, що таке жінка, і обзивали інших святенниками. Ці розумаки зневажали Люсьєна до 1 листопада. Але у свято всіх святих Люсьєн пішов прогулятися з Гаррі, наймудрішим з тих мудрагелів, і ніби ненароком виявив свої анатомічні знання, такі переконливі, що Гаррі був просто ошелешений. Люсьєна не взяли до гурту розумак. Батьки не дозволяли йому гуляти ввечері. Проте дорівнявся до них авторитетом. По четвергах тітка Берта приходила з Рірі снідати на вулицю Ренуар. Вона стала огрядною, сумною і весь час зітхала. Але її шкіра і далі була дуже ніжна й біла. Тому Люсьєнові кортіло побачити її зовсім голою. Він мріяв про таке ввечері в ліжку. Це станеться якогось зимового вечора в Болонському лісі. Її знайдуть голою в кущах із схрещеними на грудях руками, з сиротами на шкірі. Він уявляв, як якийсь підсліпуватий перехожий, торкнувши її кінцем свого ціпка, скаже: «Що воно таке?» Люсьєн із своїм кузеном погано розуміли один одного. Рірі став гарним юнаком, надміру елегантним, він вивчав філософію в ліцеї Ла-Каналя і нічогісінько не тямив у математиці. Люсьєн не міг утриматися від думки, що Рірі ще 7 років тому накладав повні штани і, йдучи перевальцем, ніби качур, безневинно дивився на свою матір, промовляючи: «Та ні, мамо, це не я зробив, слово честі». Люсьєн відчував якусь відразу, коли торкався руки Рірі. Дарма, що поводився з ним дуже вічливо і пояснював йому уроки з математики. Велике зусиль коштувало йому притлумити своє роздратування, бо Рірі був не досить тямущий. Але Люсьєн ніколи не втрачав самовладання. Завжди зберігав поважний, спокійний тон. Пані Флер'є заважувала, що Люсьєн вельми тактовний. Зате тітка Берта не виказувала йому жодної вдячності. Коли Люсьєн пропонував Рірі пояснити якийсь урок, вона, трохи зашарівшись, починала соватись на стільці і говорила: «Та ні, ти дуже милий, мій маленький Люсьєне. Рірі вже великий хлопець. Він може й сам, якщо захоче, вивчити урок. Не треба його привчати покладатися на інших». Одного вечора пані Флер'є різко сказала синові: «Ти, може, думаєш, Рірі, тобі вдячний за те, що ти йому робиш? Ще пак, годі ілюзії, мій маленький хлопчику. Він вважає, що ти гнеш кирпу. Мені і тітка про це сказала». Вона говорила своїм мелодійним голосом, зберігаючи на обличчі смиренний вираз. Проте Люсьєн бачив, вона мало не скаженіла від гніву. Він був трохи заінтригований, але не знайшов, що відповісти. Наступні дні у хлопця було чимало роботи, тож уся ця історія вивітрилася в нього з голови. У неділю вранці він раптом відклав ручку, якою писав, і запитав себе: «Невже я гну кирпу?» Була 11-та година. Люсьєн, сидячи за столом, роздивлявся рожеві фігурки на кретонових шпалерах. Лівою щокою він відчував легке тепло першого квітневого сонця. Правою – густе важке тепло від радіатора. «Невже я гну кирпу?» Відповіді він не знаходив.
Люсьєн спочатку спробував пригадати свою останню розмову з Рірі і безсторонньо оцінити власну поведінку. Він схилився над Рірі і, посміхаючись, сказав: «Розумієш, якщо нічого не тямиш, друже Рірі, то так і скажи, почнемо знову». Трохи згодом він дав хука, розводячись про делікатні речі і весело проказавши: «Впору для мене». Це був батьків вислів, який дуже подобався Люсьєнові. «Все це ламаного шеляга не варте». «Невже я гнув кирпу, коли казав це?» Шукаючи відповіді, Люсьєн раптом побачив щось біле, кругле, ніжне, мов клаптик хмарини. Свою колишню думку. Він запитав: «Ти тямиш?» Воно було в його голові, але описати його не сила. Люсьєн зробив безнадійне зусилля, щоб побачити цей клаптик хмарини, і зненацька відчув, як сторч головою падає всередину. Він опинився серед випару і сам став випаром. Був не чим іншим, як білою вологою теплотою, якою відгонило від білизни. Йому захотілося вирватися із цього клаптика і відступитися, але хмарина пливла разом із ним. Хлопець подумав: «Це я, Люсьєн Флер'є, у своїй кімнаті і роблю якийсь фізичний дослід. Сьогодні неділя». Та думки його розчинилися в тумані, біле в білому. Він стрепенувся і почав прискіпливо розглядати фігурки на кретоні. Дві пастушки, два пастухи і Амур. Потім ураз мовив: «Я існую». І трохи затинаючись, з'явився. Він пробудився від довгої дрімоти. Це було неприємно. Пастухи пострибали геть. Люсьєнові здавалося, ніби він їх бачить у зменшеному вигляді. Замість заціпаніння, яке видалося йому таким ніжним, і яке солодке щезало в його власних потаємних глибинах, тепер він почував якусь зачудованість, навіть збудженість, і запитував себе: «Хто я? Хто я? Я бачу письмовий стіл, бачу зошит. Мене звати Люсьєн Флер'є, але це тільки якась ім'я. Я гну кирпу. Я не гну кирпи. Я не знаю, це не має сенсу. Я хороший учень. Ні, це лише видимість. Хороший учень любить працювати, а я ні. У мене добрі оцінки, однак я не люблю працювати. На те, що я ненавиджу роботу, начхати мені на неї. Мені начхати на все. Я ніколи не стану хазяїном». Він подумав з тривогою: «Але ким же я стану?» Збігла якась хвилина, хлопець почухав щоку і кліпнув лівим оком, бо його засліплювало сонце. «Хто такий я?» Клубочився безкінечний густий туман, огортаючись довкола себе. «Я!» Він подивився вдалину. Це слово дзвеніло в його голові, і згодом можна було вгадати щось схоже на верхівку похмурої піраміди, грані якої зникали в глибині густого туману. Люсьєн здригнувся, і руки в нього затремтіли. «Саме воно!» – подумав він. «Саме воно! Я в цьому переконаний! Я не існую!» Вже кілька місяців Люсьєн намагався знову поринути в сон, але не вдавалося. Ще він спав по 9 годин, а решту часу був дуже збуджений і дедалі більше розгублювався. А батьки казали, що він ніколи так добре не виглядав. Коли йому спадало на думку, що в нього мало хазяйської закваски, то він почувався романтиком і волів би годинами блукати під місяцем. Та батьки йому ще не дозволяли виходити ввечері. Тоді він часто розтягувався на ліжкові і міряв собі температуру. Термометр показував
37,5 або 37,6 градусів. І Люсьєн думав із гірким задоволенням, що батьки гадають, ніби він у доброму стані. «Я не існую». Хлопець заплющив очі і розслабився. «Існування – це ілюзія. Оскільки я знаю, що я не існую, а варто лише затулити вуха і ні про що не думати, як я відразу щезаю». Але ілюзія була чіпка. Чи може він принаймні зловтішатися, що, знаючи таємницю, має перевагу над людьми? Адже Гаррі, наприклад, існує не більше, ніж Люсьєн. Проте досить побачити, як він метушиться серед своїх прихильників, щоб одразу ставало ясно. Хлопець, вірячи у своє існування, твердий у тій вірі, як кремінь. Пан Флеріє теж не існував. Не існував Рірі. Ніхто не існував. Світ – комедія без акторів. Люсьєн, отримавши оцінку за свою роботу «Моралі наука», мріяв написати «Трактат про небуття» і уявляв, як люди, читаючи його, зникатимуть один за одним, як вампіри, коли заспіває півень. Перед тим, як узятися до трактату, йому захотілося почути думку Бабуена, професора філософії. «Перепрошую, пане», – звернувся він до нього в кінці уроку. «Чи можна запевнювати, що ми не існуємо?» Бабуен відповів, що ні. «Когіто», – сказав він, – «ерго сум». «Ви існуєте, оскільки сумніваєтесь у своєму існуванні». Люсьєна це не переконало, але він відмовився писати трактат. У липні хлопець отримав звання бакалавра з математики і поїхав до Фероля із своїми батьками. Розгубленість не минала, здавалося, ніби весь час хочеться чхнути. Дядько Буліго помер, і менталітет робітників пана Флер'є дуже змінився. Вони отримували великі зарплати, і їхні жінки купували шовкові панчохи. Пані Буфардьє ділилася разючими подробицями з пані Флер'є. «Моя знайома розповідала мені, що вчора у власника закусочної вона зустріла маленьку Ансіому, дочку одного кваліфікованого робітника з підприємства того чоловіка, якою ми піклувалися, коли в неї померла мати. Вона вийшла заміж за складальника Попертюї. Уявляєш? Вона замовила курку за 20 франків. Та ще й з яким гонором? Їм завжди мало. Вони хочуть мати усе, що маємо ми». В неділю, коли Люсьєн прогулювався з батьком, робітники, забачивши їх, ледве торкалися своїх кашкетів. Траплялися навіть такі, котрі переходили на другий бік вулиці, щоб не вітатися. Якось Люсьєн зустрів сина Буліго. Той вдав, що не впізнав його. Люсьєна все це почало трохи дратувати. Якраз трапилася нагода довести, що він теж хазяїн. Люсьєн втупив у Жіля Буліго орлиний погляд і, заклавши руки за спину, рушив прямо на нього. Але Буліго, здається, не злякався. Він глянув на Люсьєна відсутнім поглядом і пройшов повз нього, щось насвистуючи. «Він мене не впізнав», – вирішив Люсьєн. Одначе був глибоко розчарований і всі ці дні більш ніж будь-коли розмірковував над тим, що світ не існує. Маленький револьвер пані Флер'є лежав у лівій шухляді її комоди. Пан Флер'є подарував його дружині у вересні 1914 року перед від'їздом на фронт. Люсьєн узяв його і довго крутив у руках. Це була маленька чудова річ з позолоченою цівкою і з накладеним перламутром на руків'ї. Не можна покладатися на філософський трактат, переконуючи людей, що вони не існують. От що треба. Якогось воістину відчайдушного вчинку.
який би розвіяв марівну видимість і повністю викрив небуття світу. Постріл. Молоде закривавлене тіло на килимі. Кілька слів на аркушику. Я застрелився, оскільки я не існую. І ви також, мої братове, ніщо. Люди читатимуть про це вранці в газетах і нарешті повірять. Юнак зважився. І усяк відчує жахливу розгубленість перед запитанням. А я? Чи ж існую? В історії відомі, як, зокрема, після публікації Вертера, такі пошесті самогубства. Люсьєн подумав, що страдник по-грецькому означає свідок. Він був надто м'якосердим, щоб стати хазяїном, але досить рішучим, щоб стати страдником. Згодом хлопець частенько заходив до будуара своєї матері і, споглядаючи револьвер, впадав у тугу. Інколи він стромляв позолочене дуло собі в рот, міцно стискаючи пальцями руків'я. Решту часу Люсьєн був навіть веселий, бо гадав, що всі справжні хазяї світу пізнали принаду самогубства. Скажімо, Наполеон. Люсьєн бачив, що сягнув дна відчаю, але сподівався вийти з кризи загартованою душею і з цікавістю прочитав щоденник з острова Святої Єлени. А все ж треба було врешті зважитися. Люсьєн намітив 30 вересня як останній термін, що мав покласти край його ваганням. Ті дні виявились надзвичайно важкими. Певна річ, криза була цілющою, але коштувала Люсьєнові такого несамовитого напруження, що він боявся коли-небудь розбитися, мов скло. Він більше не наважувався торкатись револьвера і задовольнявся лише тим, що висував шухляду, ледь піднімав материну білизну і довго споглядав маленького крижаного і затятого монстра, який незворушно лежав на ложі з рожевого шовку. І коли Люсьєно все-таки вирішив жити, його раптом пойняло розчарування, він відчув порожнечу. На щастя, численні турботи, пов'язані з навчанням, поглинули його. Батьки відіслали хлопця в ліцей Святого Людовіка, щоб він підготувався до вступу в Центральну школу цивільних інженерів. Люсьєн носив гарну пілотку з рожевою облямівкою та значком і наспівував. «Цей поршень приводить у рух машини, цей поршень штовхає вперед вагони». Нове прізвисько «Поршень» переповнювало Люсьєна гордістю. І крім того, його клас не був схожий на інші. Він мав традиції і підкорявся усталеному порядку. Це була сила. Скажімо, було заведено, що за чверть години до кінця уроку французької мови хтось запитував, що таке вояк? І всі стиха відповідали – член. Тоді голос знову запитував – «Що таке селюк?» І відповідь звучала вже трохи голосніше. «Член». Тоді пан Бетюн, який був майже сліпий і носив чорні окуляри, казав з угодою: «Я вас прошу, панове!» На кілька секунд западала цілковита тиша, лише учні, позмовницьки посміхаючись, перезиралися, а потім хтось вигукував: «Що таке поршень?» І вони усім гуртом червоніли. «Ого, яка кабака!» В такі хвилини Люсьєн збуджувався. Ввечері він докладно розповідав своїм батькам різні історії, що сталися протягом дня. І коли він казав, тоді весь клас починав реготати, або ж весь клас вирішив бойкотувати майонезу, то слова, що він їх вимовляв, зігрівали хлопцеві рот, як алкоголь горлянку. Проте перші місяці далися дуже важко, і Люсьєн не виконав контрольні з математики і фізики.
До того ж, його друзі не викликали особливих симпатій. Це були стипендіати, в більшості своїй зубрили і неотеси, з поганими манерами. «Немає жодного серед них», – казав Люсьєн батькові, – «з ким би я хотів подружитись». «Стипендіати», – мовив замріяно пан Флер'є, – «становлять інтелектуальну еліту. І все-таки з них виходять кепські хазяї. Вони мчать надто швидко». Люсьєн, зачувши слова «кепські хазяї», відчув, як щось неприємно кольнуло його в серце, і знову схилився до думки застрелитися найближчим часом. Проте колишнього завзяття вже не було. У січні прийшов новий учень Берліак і шокував увесь клас. За останньою модою він носив стягнуті в поясі зелені або бузкові куртки з маленькими круглими комірцями і штани, які можна уздріти хіба що на малюнках у кравця. Такі облиплі, що просто дивно, як він у них залазив. Одразу ж він став останнім з математики. «Чхати мені на неї», – заявив Берліак. «Я літератор, і виконуючи математику, принижую себе». Ще й місяця не минуло, як Берліак усіх причарував. Він роздавав контрабандні цигарки, розповідав, які в нього були жінки, і показував їхні листи. Весь клас вирішив, що це свій хлопець і що з ним слід заприязнитися. Люсьєн був у захопленні від його елегантності і манер. Але Берліак ставився до Люсьєна трохи поблажливо, називаючи його «панським синком». «А знаєш, – сказав якось Люсьєн, – це все-таки ліпше, ніж якби я народився бідняцьким синком». Берліак усміхнувся. «Ти малий цинік, – сказав йому він, – а другого дня прочитав Люсьєнові один із своїх віршів. Карузо щовечора ковтав сирі очі, дарма, що їх небагато і неквапно. Якось пані зробила букет із очей своєї родини і на сцену пожбурила. Кожен схиляється перед жестом оцим зразковим. Але ж не забудьте, що час її слави тривав 37 хвилин. Від першого вигуку «Браво!» до того, як погасла велика люстра в опері. Згодом вона змушена була тримати на поводі свого чоловіка, лауреата багатьох конкурсів, який затулив двома хрестами війни рожеві западини своїх очниць. «І запишіть ось це. А всі поміж нас, хто їстиме надто багато людського м'яса у консервах, помруть від цинги». «Це чудово», – сказав Люсьєн розгублено. «Я досягаю такого ефекту», – відмовив Берліак байдуже, застосовуючи нову техніку, так зване автоматичне письмо. Якийсь час Люсьєн був під владою несамовитого бажання застрелитися, тож вирішив порадитися з Берліаком. «Що мені робити?» – запитав він, коли розповів геть усе. Берліак його уважно вислухав. Він мав звичку смоктати пальці і потім обмазувати слиною прищі на обличчі, від чого його шкіра місцями вилискувала, як дорога після дощу. «Роби, як знаєш», – сказав він нарешті, – «ніщо ніколи не має жодного значення». Потім подумав хвильку і додав, наголошуючи на кожному слові, «ніщо ніколи не має ніякого значення». Люсьєн трохи розчарувався, але відчув, що своїми словами глибоко вразив Берліака. І наступного четверга він був запрошений на полуденок до його матері. Пані Берліак виявилася дуже милою жінкою, хоча й мала бородавки і темно-червону родимку на лівій щоці. «Бачиш, – сказав Берліак Люсьєнові, – справжні жертви війни – це ми».
Так вважав і Люсьєн, і вони дійшли згоди, що належить до покоління, яке принесено в жертву. Настала ніч. Берляк лежав на своєму ліжку, заклавши руки за голову. Вони курили англійські цигарки, крутили платівки на патефоні. І Люсьєн слухав голос Софі Такер та Елла Джонсона. Хлопці посмутніли, і Люсьєн вирішив, що Берляк – його найкращий друг. Берляк запитав, чи він чув щось про психоаналіз. Голос у нього був серйозний, і він значуще дивився на Люсьєна. «Я хотів свою матір до 15 років», – провадив він далі. Люсьєнові стало незручно. Він боявся почервоніти, а ще пригадав бородавки пані Берляк і зовсім не міг утямити, як її міг хтось хотіти як жінку. Проте, коли вона принесла грінки, він не знати чому розхвилювався і спробував уявити її живіт під жовтим світером. Коли вона вийшла, Берляк упевнено сказав: «У тебе, звичайно, також виникало бажання переспати своєю матір'ю». Він не питав, він стверджував. Люсьєн, стенувши плечима, сказав: «Звичайно». Наступного дня він почувся тривожно, боявся, що Берляк не повернувся до їхньої розмови. Але швидко заспокоївся. Зрештою, подумав Люсьєн, він себе більше скомпрометував, ніж я. Його спокусили наукові теми, зачеплені під час щирої розмови. І наступного четверга Люсьєн прочитав у бібліотеці Сен-Женєв'єва працю Фрейда про сон. «Це було одкровення. Саме те, що треба», – повторював Люсьєн, блукаючи вулицями, куди очі світять. «Саме те, що треба». Згодом, придбавши вступ до психоаналізу і психопатологію щоденного життя, йому все стало зрозуміле. І дивне враження небуття, і порожнеча, яка довго володіла його свідомістю, і його млявість, розгубленість, і марні зусилля пізнати самого себе, котрі завжди впиралися в завісу туману. «Чортівня», – подумав він, – «у мене комплекс». Люсьєн розповів Берлякові про своє дитинство, описуючи, як він був сновидою, і як предмети ніколи не здавалися йому до кінця реальними. «У мене, певно, – зробив він висновок, – найсправжнісінький комплекс. Точно як у мене, – сказав Берляк. У нас родинні комплекси. Вони взяли за звичку тлумачити свої сни до найменших подробиць». Берляк розповідав завжди стільки історій, що Люсьєн почав підозрювати, що той їх вигадує чи принаймні прикрашає. Але хлопці розуміли один одного з півслова і одверто розмовляли на найделікатніші теми. Вони призналися один одному, що носять веселі маски, аби вводити в оману усіх довкола, хоча в глибині душі почуваються страшенно збуреними. Люсьєн позбувся своїх тривог. Він жадібно поринув у психоаналіз, зрозумівши, що це саме те, чого він шукав. І тепер почувався впевненіше. Вже не треба було журитися, не треба було коперсатися у власному сумлінні та виявах свого характеру. Справжній Люсьєн глибоко поринув у підсвідомість. Про нього ніколи не баченого доводилось тільки мріяти, як про щось дороге і відсутнє. Люсьєн цілоденно думав про свої комплекси і з якоюсь гордістю уявляв собі світ, невідомий, жорстокий, шалений, що ховався під істеричними припадками його свідомості. «Ти розумієш, – казав він Берлякові, – зовні я здавався дитиною сонною і байдужою до всього, геть нецікавою. Майже таким самим здавався я собі всередині, і мало не повірив у те остаточно. Але я добре знав, що там існувало щось інше».
«Завжди є щось інше», – відповідав Берліак. І вони самовдоволено посміхалися. Люсьєн написав вірша під назвою «Якщо розірветься густий туман». І Берліак визнав, що він чудовий, але докоряв Люсьєнові, що той його заримував. Вони його навіть вивчили на пам'ять, і коли їм хотілося поговорити про своє лібідо, то з задоволенням виголошували «Великі краби причаїлись під покровом туману». Потім «Просто краби», щось підморгуючи один одному. Але інколи Люсьєнові, коли він залишався на самоті, особливо ввечері, робилося трохи страшно. Він більше не наважувався звести на матір очей і, цілуючи її перед сном, боявся, щоб якась темна сила не відхилила його поцілунок і не направила на губи пані Флер'є. Здавалося, всередині в ньому клекотів вулкан. Люсьєн поводився обережно, щоб не силувати свою розкішну і стражденну душу, яка нині відкрилася йому. Тепер він знав справжню її ціну і боявся жахливого пробудження. «Я боюся себе», – казав він. Півроку тому Люсьєн одмовився від солодійства, бо це йому набридло і він мав надто багато роботи. А тепер хлопець знову повернувся до давньої звички. Треба, щоб кожен жив відповідно до своїх нахилів. Книги Фрейда переповнені оповідками про нещасних молодиків, котрі доробилися неврозів лише через те, що рішуче відмовлялися від своїх звичок. «Що, коли ми зараз збожеволіємо?» – запитав він у Берліака. І справді, інколи по четвергах вони почувалися дивно, а в сутінках, які нишком прокрадалися до Берлякової кімнати. Вони викурювали цілі пачки сигарет із опієм, їхні руки тремтіли. Тоді один з них мовчки вставав, йшов навшпиньки до дверей і повертав умикача. Жовте світло заливало покої, і вони дивилися один на одного з недовір'ям. Люсьєн швидко помітив, що його дружба з Берліаком трималася на непорозумінні. Сам він, певно ж, був найчутливіший до зворушливої краси едіпового комплексу. Але вбачав у цьому тільки ознаку могутньої пристрасті, яку він намірявся трохи згодом скерувати в інше річище. Берліака, навпаки, здавалося, задовольняє такий стан, і він не хотів з нього виходити. «Ми пропащі, – казав він з гордістю, – невдахи. Ми ніколи нічого не створимо». «Ніколи нічого? – луною уторим йому Люсьєн. Хоча повнився люттю. Повернувшись із великодніх вакацій, Берліак розповів йому, як він ночував із матір'ю в одній кімнаті якогось готелю в Діжоні. Він устав з-поза ранку, підійшов до ліжка, де ще спала мати, і обережно відгорнув ковдру. «Сорочка в неї була піднята», – казав він, посміхаючись. Учувши ці слова, Люсьєн почав зневажати Берліака і відчув себе дуже самотнім. «Мало набути комплексів, важливо знати, як завчасно їх позбутися. Адже чи зможе дорослий чоловік брати на себе відповідальність і наказувати, якщо зберігатиме дитячу сексуальність?» Люсьєн розтривожився неабияк. Він би з радістю порадився з обізнаною в цьому питанні людиною, але не знав, де її шукати. Берляк часто йому розповідав про одного сюрреаліста на ім'я Бержер, який чудово розбирався у психоаналізі і який, здавалося, мав великий вплив на нього. Однак ніколи не пропонував Люсьєнові познайомитися з ним. Люсьєн ходив дуже розчарований, розраховуючи, що Берліак підшукає йому якусь жінку. Він сподівався, що, завівши гарну коханку, зможе легко позбутися своїх думок. Та Берліак ніколи більше не розповідав про своїх гарненьких подружок. Хлопці, бувало, виходили на бульвари і спостерігали жінок,
але не наважувалися до них заговорити. «Що ж, мій нещасний друже», – казав Берляк, – «ми не з тієї породи, яка подобається. Жінки відчувають у нас щось таке, що їх відлякує». Люсьєн відмовчувався. Берляк починав його дратувати. Він часто і не зовсім тактовно глузував із Люсьєнових батьків, називаючи їх пане-пані Пампушка. Люсьєн чудово розумів, що Берляк, як сюрреаліст, звичайно, зневажає буржуазію. Проте його не раз запрошували пані Флер'є та інші, ставлячися до нього приязно і з довір'ям. Якщо не з удячності, то принаймні задля пристойності він не повинен говорити про неї таким тоном. До того ж, Берляк був нестерпний із своєю звичкою позичати гроші і не вертати їх. В автобусі в нього ніколи не було дрібних, і Люсьєн змушений був за нього платити. У кав'ярні він тільки в ряди годи пропонував розрахуватися за стіл. Люсьєн йому якось сказав відверто, що такого поводження не розуміє, і що за все друзі повинні платити порівну. Берляк подивився на нього глибокодумно і мовив: «Я давно здогадувався про те, що ти анальник», а потім пояснив йому фрейдівський висновок. Кал дорівнює золоту і фрейдівську теорію скупості. «Я хотів би знати одне», – сказав він, – «до скількох років тебе мати підтирала?» Вони мало не посварилися. З початку травня Берляк почав прогулювати уроки. Люсьєн після занять зустрічався з ним у барі на вулиці Птішан, де вони причащалися вермутом розп'яття. Якогось вівторка, пополудні, Люсьєн застав Берляка за столом із порожньою склянкою. «Ну, нарешті», – сказав Берляк, – «слухай, мені треба зникнути. О 5-й годині я маю бути у свого зубного лікаря. Зачекай мене, він мешкає неподалік. Я повернуся через півгодини». «Окей», – відповів Люсьєн, опускаючись на стілець. «Франсуа, принеси мені білого вермуту». А в цю хвилину до бару зайшов якийсь чоловік і, помітивши їх, з подивом посміхнувся. Берляк зашарівся і хутко встав. «Хто б це міг бути?» – подумав Люсьєн. Берляк, тиснучи незнайомцеві руку, став так, щоб затулити Люсьєна. Він говорив тихо і швидко, той відповідав дзвінким голосом. «Та ні, мій малий, ні, ти завжди будеш тільки блазнем». Водночас незнайомець став навшпиньки і з спокійною впевненістю намагався розгледіти Люсьєна через Берлякову голову. Йому було близько 35 років, він мав бліде обличчя і прекрасне біляве волосся. «Це, очевидно, Бержер», – подумав Люсьєн схвильовано. «Який він гарний!» Берляк узяв блондина за лікоть нерішучим, але владним рухом. «Ходімо зі мною», – сказав він. «Я йду до свого зубного лікаря. Це за 2 кроки». «Але мені здається, що ти з товаришем», відповів той, не зводячи з Люсьєна очей. «Ти мав би познайомити нас?» Люсьєн підвівся, усміхаючись. «Звичайні хитрощі», – подумав він, щоки в нього палали. Шия у Берляка втяглася в плечі, і в Люсьєна промайнула думка, що він зараз відмовиться. «Ну ж, познайом нас», – мовив незнайомець весело. Але як тільки він це сказав, кров прилила до Люсьєнових щік, він ладен був провалитися крізь землю. Берляк відвернувся і забурмотів, ні на кого не дивлячись. «Люсьєн Флер'є, товариш поліцею, пан Ашель Бержер». «Пане, я в захопленні від ваших творів», – стиха мовив Люсьєн.
Бержер взяв хлопця за руку своїми довгими випущеними пальцями і примусив його знову сісти. Запала мовчанка. Бержер окинув Люсьєна теплим ніжним поглядом, увесь час тримаючи його за руку. «Ви чимось тривожені?» – спитав він лагідно. Люсьєн прокашлявся і з-під лоба зиркнув на Бержера. «Так, справді, стривожений», – відповів він чітко. Йому здавалося, що його випробовують перед якимось посвяченням. Берляк на хвильку завагався, відтак гнівно повернувся і знову сів на своє місце, пожбуривши капелюха на стіл. Люсьєн палав бажанням розповісти Бержерові про свій намір накласти на себе руки. Це якраз та людина, з якою можна було говорити про такі речі відверто і без довгих вступів. Але Берляк заважав йому почати розмову. Люсьєн ненавидів Берляка. «У вас є раки?» – запитав Бержер офіціанта. «Ні, в них нема», – сказав Берляк запопадливо. «Це миле гніздечко, але тут нема чого випити, крім вермуту». «Що це жовте там у вас у каравці?» – запитав Бержер невимушено і якось мляво. «Це біле розп'яття», – відповів офіціант. «Гаразд, принесіть його». Берляк завовтузився на стільці. Він, здавалося, роздирався між бажанням розхвалити свого друга і страхом піднести його своїм коштом. Хлопець завершив понуро і гордо. Він хотів застрелитись. «Туди к бісу!» – вигукнув Бержер. «Я так і думав». Знову запала мовчанка. Люсьєн скромно опустив очі, міркуючи, чи скоро Берляк забереться геть. Бержер раптом глянув на свого годинника. «А твій зубний лікар?» – запитав він. Берляк неохоче підвівся. «Проведи мене, Бержере», – попросив він. «Це за два кроки». «Та ні, доки ти повернешся, я побуду з твоїм другом». Берляк ще якусь мить постояв, тупцяючи на місці. «Іди собі», – сказав Бержер владно, – «ми на тебе почекаємо». Коли Берляк пішов, Бержер встав із свого місця і безцеремонно сівся біля Люсьєна. Хлопець почав докладно розповідати йому про свій намір накласти на себе руки, а також про те, що відчував потяг до своєї матері. Має садисько-анальний комплекс і, по суті, нічого не любить, і все в ньому – сама комедія. Бержер мовчки слухав, пильно дивлячись на нього проникливим поглядом, і Люсьєнові стало приємно, що його нарешті розуміють. Коли він закінчив, Бержер по-дружньому обняв його за плечі, і Люсьєн вдихнув запах одеколону і англійського тютюну. «Знаєте, Люсьєне, як я називаю ваш стан?» Люсьєн глянув на Бержера з надією і не розчарувався. «Я його називаю сум'яття», – закінчив Бержер. «Сум'яття». Слово починалося ніжно і біло, як місячне сяйво. Звукосполучення «тя», а в кінці тяглося, мов, довгий спів мідного рога. «Сум'яття», – мовив Люсьєн. Він раптом споважнів і захвилювався, як тоді, коли довірився Рірі, що став сновидою. А в барі було потемки, але двері, які широко відчинялися на вулицю, опускали променистий світлий весняний туман. Вишукані бержерові парфуми дивно контрастували з важким запахом похмурої зали, духом червоного вина і вологого дерева. «Сум'яття»,
– розмірковував він. «До чого воно тепер мене зобов'язує?» Він до кінця так і не второпав, чи це додає йому якоїсь гідності, чи це просто нова хвороба. Перед очима в нього невгамовно розтулялися і стулялися бержерові губи, виблискував золотий зуб. «Я люблю істоту сум'ятті», – вів своєї бержер, – «і бачу, ви маєте надзвичайний шанс, оскільки це вам дано. Бачите усіх оцих свиней? Вони всі сидять, це влаштовані. Не завадило б їм підпустити рудої мурашні, щоб трохи їх роздрочити. Ви знаєте, що вони роблять, ці сумлінні комахи?» «Вони поїдають людей?» – відповів Люсьєн. «Так, вони очищають людський кістяк від м'яса». «Знаю», – сказав Люсьєн, а потім додав. «А я? Що я повинен робити?» «Ради Бога, нічого», – заспокоїв бержер, кумедно ніяковіючи. «А головне, не сідайте. Можна хіба що», – провадив він, сміючись, – «на палю». «Ви читали Рембо?» «Ні», – зупиняючись, мовив Люсьєн. «Я дам вам осяяння. Слухайте, нам треба зустрітися ще раз. Якщо ви вільні в четвер, завітайте до мене о 3-й годині. Я мешкаю на Монпарнасі, вулиця Кампань-Прем'єр, 9. Наступного четверга Люсьєн пішов до Бержера і провідував його майже щодня цілий травень. Вони умовилися говорити Берлякові, що бачаться раз на тиждень, бо прагнули казати йому правду і водночас якомога менше завдавати болю. Берляк став зовсім нестерпний і, глузуючи, запитував Люсьєна: «Він твій коханець? Він тебе приголомшив неспокоєм, а ти його самогубством. Ну що ж, велика гра». Люсьєн заперечив. «Я хотів би тобі нагадати», – сказав він, червоніючи, – «що ти перший заговорив про моє самогубство». «О!» – вигукнув Берляк. «Я сказав це тільки для того, щоб тобі не було соромно це зробити самому». Їхні зустрічі порідшили. «А все, що мені в ньому подобалося», – сказав якось Люсьєн Бержерові, – «він запозичив у вас. Тепер я це розумію». «Берляк мавпа», – мовив Бержер, посміхаючись. «Саме це мене завжди вабило в ньому. Ви знаєте, що його баба по матері – єврейка? Це багато чого пояснює». «Справді», – погодився Люсьєн, а за хвилину додав: «А втім, він милий». Бержерове помешкання захаращували незвичні і кумедні предмети. Дзиглики, обшиті червоним оксамитом, що стояли на різьблених із дерев жіночих ніжках. Статуетки муринів, кований залізний пояс цноти із шпичаками. Жіночі гіпсові перса, в які були покладені чайні ложечки. На письмовому столі велетенська воша із бронзи і череп ченця, а вкрадений із цвинтаря в містрі, що правив за прес-пап'є. Стіни пообклеювані оголошеннями, котрі повідомляли про смерть сюрреаліста Бержера. Та незважаючи на все те, помешкання немов повивали розважність і затишок. Люсьєн залюбки витягувався на канапі, яка притулилася в глибині курильні. Надто вражала його величезна кількість дивовиж, які Бержер зберігав на етажерці. Загуслі флюїди, чхальний порошок, колючі шипшинові ворсинки, нетонучий цукор, кал диявола,
панчішна підв'язка нареченої. Бержер розповідав про кожний предмет. Послід диявола брав пальцями і уважно і значуще його розглядав. «Ці дивовижі, – казав він, – мають неабияку революційну вартість. Вони непокоять. Деструктивної сили в них більше, ніж у повному зібранні творів Леніна». Люсьєн, вражений і зачарований, придивлявся до цього гарного змученого обличчя з запалими очима, довгих тонких пальців, що граціозно тримали підроблені екскременти. Бержер часто розповідав про Рембо і про систематичне сум'яття усіх почуттів. «Коли ви зможете, проходячи майданом згоди, побачити виразно негритянку, яка стоїть на колішках і смокче обеліск, то можете собі сказати, що здерли декорації і що ви врятовані». Бержер дав Люсьєнові осяяння. Пісні Мальдорора і твори Маркіза де Сада. Хлопець щиро намагався їх зрозуміти, але багато речей йому не давалося, і він був шокований, оскільки Рембо виявився педерастом. Люсьєн сказав про це Бержерові, а той дуже збентежився. Він зашарівся і якусь хвилину палав несамовитою ненавистю до Бержера. А згодом, притлумивши свої почуття, підняв голову і відверто зізнався: «Я сказав дурницю». Бержер погладив його по голові. Він, здавалося, був зворушений. «Ох, які у тебе великі затуманені очі», – сказав Бержер, мов у сарни. «Так, Люсьєне, ви сказали дурницю. Педерастія Рембо – це головне і геніальне збочення його чуттєвості. Саме йому ми завдячуємо прекрасні твори поета. Вірити, що є специфічні об'єкти сексуального потягу, і що тими об'єктами є жінки, бо в них між ногами піхва – це мерзенна і добровільна помилка влаштованих. Погляньте!» Він дістав із письмового столу дюжину пожовклих фотографій і кинув їх Люсьєнові на коліна. Хлопець побачив бридки голих повій, які посміхалися беззубими ротами, розтуливши ноги, мов губи, і виставляючи між стегнами щось дуже схоже на порослий мохом язик. «Я придбав комплект за 3 франки в Булсаада», – сказав Бержер. «Якщо ви цілуєте зад одній із таких жінок, то вважають, що ви синок із добропорядної родини і живете, як і слід юнакові». «І лише тому, що це жінки?» «Зрозуміло. Перш за все, вам треба усвідомити, що геть усе може бути об'єктом сексуального потягу. Швейна машинка, зонт, кінь або ж черевик. Я, – провадив він далі, посміхаючись, – кохаюся з мухами. Я знав морського стрільця, котрий спав з качками. Він їх клав головою в шухляду, міцно тримаючи за лапки. І подумати тільки, Бержер грайливо ущипнув Люсьєна за вухо і кінчив. Качка після цього здихала, і її з'їдали матроси. У Люсьєна після таких розмов паленіла голова. Йому здавалося, що Бержер – геній, але бувало, він прокидався серед ночі мокрий від поту, з головою, сповненою всіляких потворних і нахабних примар, і запитував себе, чи справді Бержер впливає на нього добре. «Як тяжко бути самотнім», – зітхав він, заламуючи звідчою руки. «Як тяжко не мати нікого, хто б підказав, порадив, сказав, чи я на вірному шляху? Якщо він іде до краю,
якщо потурає собі, втішаючись сум'яттям усіх своїх почуттів, то чи не втратить він ґрунту під ногами? Чи не втопиться? Одного дня, коли Бержер довго йому розповідав про Андре Бретона, Люсьєн промурмотів, як у вісні. «Так-то воно так, але якщо після цього я не зможу повернутися назад?» Бержер здригнувся. «Повернутися назад? Хто каже повертатися назад? Якщо ви збожеволієте, це ж чудово!» Потім, як сказав Рембо, «прибудем іншими бридкими трударями». «Так я й думав», – мовив Люсьєн сумно. Він помітив, що ці довгі бесіди мали не той результат, якого так сподівався Бержер. Тільки-но Люсьєн помічав у собі хоч трохи витончені почуття, гострі враження, як тут же починав дрижати. «Ось воно, починається», – думав він. Люсьєн волів мати якнайбанальніші і якнайглухіші відчуття. Він почувався спокійним лише ввечері із своїми батьками. Там був його притулок. Вони говорили про Бріана, про лиху вдачу німців, про пологи кузини Жанни і про ціну життя. Люсьєн з насолодою говорив з ними про все, що не суперечило примітивному здоровому глуздові. Якось, коли він увійшов до своєї кімнати, повернувшись від Бержера, то мимоволі зачинив двері на ключ і на защіпку. Помітивши це, спробував розсміятися, але не міг заснути цілу ніч. Намагався зрозуміти, звідкіля в нього страх. А проте Люсьєн ні за що б у світі не відмовився ходити до Бержера. «Він мене причарував», – думав хлопець. Крім того, він дуже цінував ту делікатну і своєрідну дружбу, що завдяки Бержерові встановилася між ними. Не полишаючи чоловічого майже грубого тону, Бержер володів мистецтвом виказувати Люсьєнові свою ніжність, чи то пак зворушувати і розчулювати його, скажімо, перев'язував йому на кроватці вузол, картаючи при цьому, що той одягається так погано і без смаку, причісував золотим гребінцем, привезеним із Камбоджі. Він оголяв перед Люсьєном своє власне тіло і пояснював йому красу молодості, сувору і зворушливу. «А ви – Рембо», – казав йому Бержер. «У нього були, як у вас, великі руки». Коли він приїхав до Парижа зустрітися з Верленом, то мав таке саме рожеве розпашіле здоров'ям обличчя молодого селянина і таке саме струнке тендітне тіло білявки. Він силував Люсьєна, щоб той розстебнув комірця і відтулив сорочку. Тоді тягнув його геть засоромленого до люстра і примушував милуватися чарівною гармонією своїх розпашілих щік і білої шиї. Відтак швидким порухом руки злегка торкався Люсьєнових стегон і сумно додавав: «У 20 років треба на себе накладати руки». Люсьєн тепер часто задивлявся у дзеркало і навчився отримувати насолоду від споглядання своєї юної краси, такої ще незграбної. «Я Рембо», – думав він увечері, скидаючи свій одяг рухами, повними ніжності. І починав вірити, що проживе життя коротке і трагічне, як вельми прекрасна квітка. А в такі хвилини йому здавалося, що задовго до цього він уже відчував щось подібне,
І безглузда картинка знову спливала в його свідомості. Він маленький, у довгій блакитній мантії з ангельськими крилами роздає квіти на благодійному базарі. Люсьєн дивився на свої довгі ноги. «Невже це правда, що у мене така ніжна шкіра?» – дивувався він. А одного разу провів губами по своєму передпліччі. Від зап'ястя до згину руки коло ліктя, вздовж тоненької милої блакитної жилки. Якось завітавши до Бержера, Люсьєн був неприємно вражений. Заставши там Берліака, котрий батував ножем якусь чорнувату речовину, схожу на грудку землі. Молодики, не бачившись уже 10 днів, холодно потиснули один одному руки. «Бачиш, – сказав Берляк, – це гашиш. Зараз наб'ємо ним люльки між двома шарами світлого тютюну. Ефект дивовижний. Тут і для тебе припасли», – додав він. «Дякую, – відповів Люсьєн, – я його не курю». Берляк і Бержер розсміялися, а Берляк почав наполягати зі злим виглядом. «Але ж ти, хлопче, йолоп, треба попробувати. Ти навіть не можеш собі уявити, як це чудово». «Я тобі сказав, що ні», – стояв на своєму Люсьєн. Берляк на це нічого не відповів, лише зверхньо засміявся. І Люсьєн спостеріг, що Бержер сміється також. Хлопець тупнув ногою і сказав: «Я не хочу від цього дуріти і вважаю божевіллям уживати ті штуки, що одурманюють нас». Слова вилетіли всупереч його волі. Але коли Люсьєн зрозумів вагу щойно сказаного і уявив, що про нього може подумати Бержер, йому захотілося вбити Берляка, і на очі йому навернулися сльози. «Ти звичайнісінький буржуа», – сказав Берляк, стинаючи плечима. «Ти лише вдаєш, ніби пливеш, а насправді надто боїшся втратити ґрунт під ногами». «Я не хочу звикати до дурману», – вів своєї Люсьєн уже спокійніше. «Це звичайнісіньке рабство, а я хочу залишитися вільним». «Скажи, що ти боїшся призвичаїтись», – мовив різко Берляк. Люсьєн підійшов і дав йому кілька ляпасів, аж раптом почув владний голос Бержера. «Оближ його, Шарлю», – сказав він Берлякові. «Він має рацію. Його страх призвичаїтися – це теж від сум'яття». Вони обоє курили, розтягнувшись на канапі, і запах ароматизованого тютюну розливався по кімнаті. Люсьєн сів на оббитий червоним оксамитом дзиглик і мовчки дивився на них. Невдовзі Берляк закинув назад голову і в блаженній посмішці закліпав очима. Люсьєн люто дивився на нього, відчуваючи власне приниження. Нарешті Берляк встав і, похитуючись, вийшов із кімнати. На його вустах блукала та сама млява і любосна посмішка. «Дайте й мені люльку», – хрипко мовив Люсьєн. Бержер засміявся. «Не переймайся», – сказав він, – «і не чини так, як Берляк. Знаєш, що він зараз робить?» «Чхати мені на те», – сказав Люсьєн. «Так от, він ригає», – спокійно вів далі Бержер. «Це єдиний наслідок дії гашишу на нього. Решта – то тільки комедія. Я дозволяю йому часом покурити, бо він хоче мене вразити, а мене це забавляє». Другого дня Берляк прийшов до ліцею і спробував зверхньо повестися з Люсьєном.
«Ти сідаєш у поїзд», – сказав він, – «але уважно шукаєш очима тих, котрі залишилися на вокзалі». Проте не на того напав. «Ти, базікало», – відрізав йому Люсьєн, – «певно думаєш, ніби я не знаю, що ти вчора робив у ванні? Ти ригав, мій хлопче». Берляк зблід, ніби мрець. «Це Бержер тобі сказав? А ти думав, хто?» «Гаразд», – пробелькотів Берляк. «Але я ніколи б не подумав, що Бержер із тих, хто може з своїми новими друзями сміятися з давніх». Люсьєн трохи збентежився. Він пообіцяв Бержерові мовчати. «Ну, гаразд», – сказав Люсьєн. «Він не насміхався з тебе, просто хотів мене переконати, що гашиш не діє». Але Берляк повернувся до нього спиною і пішов, не давши йому руки. Люсьєн почувався пригнічено, коли знову зустрів Бержера. «Що ви сказали Берлякові?» – запитав Бержер байдуже. Люсьєн знічено опустив голову, але раптом відчув Бержерову руку в себе на голові. «Нічого страшного, мій маленький. У всякому разі, колись це мало скінчитися. Комедіанти мене ніколи довго не забавляли». Люсьєн трохи посмілішав, підвів голову і усміхнувся. «Але я теж комедіант», – сказав він, кліпаючи очима. «Так, але ти гарненький», – відповів Бержер, пригортаючи його до себе. Люсьєн піддався. Він став лагідним, як дівчина. На очі йому набігли сльози. Бержер поцілував його в обидві щоки і куснув за вухо, називаючи то «мій чарівний паскуднику», то «мій братику». І Люсьєнові подумалось, як добре мати старшого брата, такого терплячого і такого тямковитого. Пані Флер'є захотіли познайомитися з Бержером, про якого Люсьєн стільки розповідав, і вони його запросили на обід. А всі його визнали дуже милим, навіть Жермена, яка сказала, що ніколи не бачила такого вродливого чоловіка. Пан Флер'є знав генерала Нізана, який доводився Бержерові дядьком, і вони довго про нього говорили. Пані Флер'є також була дуже рада довірити Люсьєна Бержерові на вакації. Вони поїхали до Руана на авто. Люсьєн хотів подивитися собор і міську ратушу, але Бержер відмовився навідріз. «Ці паскудства?» – запитав він зухвало. Кінець кінцем вони провели 2 години в борделі на вулиці Кордельє, де Бержер поводився кумедно. Він називав усіх повій панянками, штовхаючи під столом Люсьєна коліном. Потім погодився піднятися з однією з них. Але за 5 хвилин повернувся. «Тікаємо звідси», – видихнув він. «Інакше нам буде не переливки». Вони швидко розрахувалися і вийшли. На вулиці Бержер розповів, що трапилось. Він скористався з того, що жінка повернулася спиною, і кинув у ліжко жменю колючих шипшинових ворсинок. Потім заявив, що він імпотент, і спустився вниз. Люсьєн випив 2 порції віскі і, бувши на підпитку, наспівував «Гармаша з Меца». Йому здавалося дивним, що Бержер міг бути таким глибокодумним і таким пустотливим водночас. «Я замовив лише 1 кімнату», – сказав Бержер, коли вони прибули в готель. «Але є ще велика ванна кімната». Люсьєн не здивувався. Він під час подорожі невразно уявляв, як розділить кімнату з Бержером, проте не хотів надто довго зупинятися на цій думці. Тепер,
коли вже не було куди відступати, хлопець постеріг, що потрапив у не дуже приємну ситуацію, адже ноги в нього брудні. Несучи нагору валізи, Люсьєн уявив, як Бержер йому скаже: «Який ти брудний, ти зараз вимажеш простирадла». А він зухвало відповість: «У вас надто буржуазні погляди на охайність». Але Бержер заштовхнув його у ванну кімнату разом із валізою і сказав йому: «Влаштовуйся тут, я роздягнуся в кімнаті». Люсьєн помив ноги і помився увесь. Йому захотілося в нужник, та він не насмілився вийти і вдовольнився тим, що постяв в умивальник. Потім одягнув нічну сорочку, взув капці, які йому приготувала мати, його власні попротирались, і постукав у двері. «А ви готові?» – запитав він. «Так-так, заходьте». Бержер натягнув чорного халата на піжаму небесної барви, а в кімнаті пахло одеколоном. «Тут тільки одне ліжко?» – запитав Люсьєн. Бержер не відповів. Він заціпеніло втупився у Люсьєна, а потім вибухнув гучним сміхом. «Го-го-го, ти ж у льолі!» – зареготав він. «А де ж твоя піжама? Ох, який ти кумедний, якби ж ти міг себе бачити!» «Ось уже 2 роки», – відповів Люсьєн дуже ображено. «Я прошу матір, щоб вона купила мені піжаму». Бержер підійшов до нього. «Іди, зніми це», – мовив він рішучим тоном. «Одягнеш одну з моїх. Вона трохи завелика, але принаймні тобі в ній буде ліпше, ніж у цьому». Люсьєн прикипів ногами до підлоги, втупивши очі в червоні й зелені ромби на шпалерах. Зараз він волів би вернутися у ванну, але, боячися стати посміховіськом, швидким рухом скинув сорочку через голову. На якусь мить запала мовчанка. Бержер, всміхаючись, дивився на Люсьєна, і хлопець раптом зрозумів, що стоїть зовсім голий посеред кімнати, а взутий у материні капці з помпонами. Він подивився на свої руки, великі руки Рембо, і захотів притиснути їх до живота і сховати принаймні те, але опанував себе і хоробро заклав їх за спину. На стінах між 2 рядами ромбів, на великій віддалі один від одного, виднілися маленькі фіолетові квадратики. «Слово честі», – сказав Бержер, – «ти ще цнотливий, мов діва. Поглянь на себе у дзеркало, Люсьєне, ти зашарівся. Так тобі набагато краще, ніж у тій хламиді». «Так», – мовив через силу Люсьєн, – «але ніхто не почувається затишно, коли стовбичить голяка. Швидше дайте мені піжаму». Бержер кинув йому шовкову піжаму, яка пахла лавандою, і вони лягли в ліжко. Зависла важка тиша. «Щось мене нудить», – сказав Люсьєн. «Хочеться блювати». Бержер не відповів. Люсьєн відригнув віскі. «Він зараз спатиме зі мною», – подумав Люсьєн. Ромби на шпалерах закрутилися перед його очима, а задушливий запах одеколону стис йому горло. «Мені не треба було згоджуватися на цю мандрівку. Але що тепер говорити? Останнім часом разів із 20 він був на волосок від того, щоб розгадати, чого домагається від нього Бержер. І щоразу, немов навмисне, який-небудь непередбачений випадок відвертав його думки. А тепер він тут, у ліжку цього типа, і той чекає своєї втіхи. «Зараз візьму подушку і піду спати у ванну.
але зважитися ніяк не міг. Люсьєн уявив іронічний Бержерів погляд і посміхнувся. «Я оце щойно згадав про повію», – сказав він. «Вона, напевно, зараз чухається». Оскільки Бержер мовчав, то хлопець крадькома глянув на нього. Той, випростаний, лежав на спині, заклавши руки за голову, з цілком невинним виглядом. Несамовита лють враз охопила Люсьєна. Він звівся на лікоть і сказав Бержерові: «Ну, чого ви чекаєте? Ви мене сюди привели, щоб переливати з пустого в порожнє?» Надто пізно було жалкувати за сказаною фразою. Бержер повернувся до Люсьєна і пильно і грайливо подивився на нього. «Погляньте на неї, на цю маленьку повійку з ангельським личком. Затям, моє дитя, не я тебе примусив це сказати. Ти покладаєшся на мене, щоб збурити свої кволі почуття». Він ще якусь хвильку дивився на нього. Їхні обличчя майже торкалися. Потім Бержер пригорнув Люсьєна і погладив йому груди під піжамою. Було приємно і трішки лоскітно. А Бержер став немов навіжений. Його обличчя закам'яніло, і він через силу повторював: «Поросятко, ти не маєш сорому! Поросятко, ти не маєш сорому!» Наче диск фонографа, що оголошує на вокзалах про відхід поїздів. Бержерова рука навпаки. Метка і легка нагадувала істоту. Пучками вона лагідно злегка торкалася Люсьєнових грудей, ніби пестлива тепла вода, коли сідаєш у ванну. Люсьєнові захотілося схопити цю руку, відірвати її від себе і скрутити. Але Бержер взяв би його на кпи. «Погляньте лише на цього цнотливця!» Рука ковзнула вздовж його живота і забарилася, розв'язуючи вузол скрученого пояса, який підтримував штани. Хлопець не опирався. Він обважнів, обм'як, як змочена губка, і відчував тільки моторошний страх. Бержер відкинув ковдру, поклав голову Люсьєнові на груди, ніби лікар, який вислуховує пацієнта. Люсьєн двічі поспіль видригнув кислим і злякався, що зараз виблює на чудове сріблясте волосся, яке немов дихало гідністю. «Ви мені натиснули на шлунок», – сказав він. Бержер трохи підвівся і засунув руку під Люсьєнові крижі. Другою рукою він уже не гладив, а м'яв. «У тебе пречудові сіднички», – сказав раптом Бержер. Люсьєнові усе це видалося якимось кошмаром. «Вони вам подобаються?» – запитав він кокетливо. Але Бержер раптом його відпустив і з досадою підняв голову. «Клятий малий брехунець!» – випалив він гнівно. «Ще хоче бавитися в Рембо, а я вже більше години морочуся з ним, ніяк не можу його розбурхати». Від нервового збудження у Люсьєна на очах з'явилися сльози, і він відштовхнув Бержера з усієї сили. «Це не моя вина», – промимрив він. «Ви мене занадто напоїли, і мене верне». «Гаразд, іди, іди», – сказав Бержер, – «і не поспішай». Потім процідив крізь зуби: «Ото вже чудовий вечір!» Люсьєн натягнув штани, накинув чорний халат і вийшов. Зачинившись в убиральні, він відчув себе таким самотнім і таким покинутим,
що розридався. У кишенях халата не було носової хусточки, тож він витер очі і носа туалетним папером. Люсьєн глибоко струмив два пальці у рота, але виблювати не зміг. Тоді несамохідь спустив штани і сів, тремтячи від холоду, на раковину. «Стерво!» – подумав він. «Стерво!» Люсьєн був жорстоко принижений, проте не знав, чи йому соромно тому, що його пестив Бержер, а чи тому, що сам він не відчув ніякого збудження. У коридорі за дверима щось поскрипувало. Люсьєн схоплювався за кожним звуком, але не зважувався зайти до кімнати. «Все-таки треба повернутися», – подумав хлопець. «Обов'язково треба, інакше він насміється з мене разом з Берляком». І Люсьєн наполовину підвівся, але перед очима знову постало знавісніле Бержерове обличчя. Знову почулися слова. «Поросятко, ти не маєш сорому!» У розпачі Люсьєн знову опустився на раковину. Через якийсь час Люсьєна сильно пронесло, після чого йому полегшало. «Воно виходить через задній прохід», – подумав він, – «і це мені більше до вподоби». Люсьєна вже не нудило. «Мені зараз стане кепсько», – раптом спало йому на думку, здалося, ніби він усьось зомліє. Зрештою, хлопець так змерз, що почав клацати зубами. Він подумав, що може захворіти, і рвучко встав. Коли Люсьєн увійшов до кімнати, Бержер збентежено подивився на нього. Він курив сигарету, а з-під розхристаної піжами виднілося худе тіло. Люсьєн повільно зняв свої капці і халат і мовчки ковзнув під ковдру. «Ну, що, краще?» – запитав Бержер. Люсьєн стенув плечима. «Я замерз». «Ти хочеш, щоб я тебе знову зігрів?» «Спробуйте», – погодився Люсьєн. Тої ж миті він відчув себе розчавленим під величезною вагою. Теплий і вологий рот присмоктався до його рота, ніби сирий біфштекс. Люсьєн не тямив більш нічого. Він уже не усвідомлював, де був, і трохи не задихався. Але почувався щасливим, бо нарешті зігрівся. Він згадав пані Бес, яка натискала йому на живіт, називаючи його своєю маленькою лялькою. І Гебрара, який прозивав його Шардиною. І тазики, які він брав уранці, уявляючи, як увійде пан Буфардьє, щоб поставити йому клізму. А в голові настирливо звучало: «Я твоя маленька лялька». В цю мить Бержер видав переможний крик. «Нарешті!» – вигукнув він. «Ти зважився. Значить, з тебе ще вийдуть люди». Люсьєн сам скинув піжаму. Вони прокинулися наступного дня ополудні. Офіціант приніс їм перший сніданок у ліжко. І Люсьєн помітив, що той обходився чванькувато. «Він має мене за педераста», – подумав хлопець з неприємним дрожем. Бержер поводився дуже мило. Одягнувся перший і вийшов покурити на площу старий ринок, поки Люсьєн приймав ванну. «Біда лише у тім», – подумав Люсьєн, старанно натираючи себе мачулею, «що все це дуже втомлює». А в перші хвилини, коли страх минув, і він усвідомив, що це не так уже й боляче, як йому уявлялося,
Люсьєна охопив глибокий сум. Хлопець усе сподівався, що вже кінець і він зможе виспатись. Але Бержер дав йому спокій аж біля четвертої ранку. «Треба все ж закінчити задачку з тригонометрії», – сказав він про себе. Люсьєн намагався думати тільки про свою роботу. День був довгий. Бержер розповідав йому про життя Лотреамона, але Люсьєн не дуже уважно слухав. Бержер починав його дратувати. Ночували вони в Кодебеку, і, звичайно, Бержер досить довго набридав Люсьєнові, аж доки у першій ночі хлопець заявив йому рішуче і сердито, що хоче спати. І Бержер, не гніваючись, дав йому спокій. А вони повернулися до Парижа під вечір. Загалом Люсьєн був задоволений собою. Батьки зустріли хлопця з розкритими обіймами. «Ти принаймні подякував панові Бержеру?» – запитала мати. Він трохи побалакав із ними про нормандську кампанію і рано ліг спати. Хлопець спав, як ангел. Але на другий день, прокинувшись, відчув, ніби всередині в нього все тремтить від холоду. Підвівся і довго розглядав себе в дзеркалі. «Я педераст», – подумав він сумно, – і звалився. «А вставай, Люсьєне!» – гукала йому мати через двері. «Вже пора до ліцею!» «Так, мамо», – слухняно погодився Люсьєн. Але опустився в ліжко і почав розглядати пальці ніг. «Це надто несправедливо. Я ще нічого не можу усвідомити. Я просто не маю досвіду». Ці пальці той обсмоктав йому геть усі. Люсьєн різко відвернув голову. «Він знав усе. Те, що він примусив мене робити, має свою назву. Це зветься зляганням із чоловіком. І він те знав». «Смішно», – Люсьєн гірко посміхнувся. «Можна цілими днями запитувати себе, чи я розумний, чи не гну кирпи, і ніколи не дізнайся відповіді. А поза тим для всього є ярлички, які одного чудового ранку пристають до вас, і доводиться їх носити все життя. Скажімо, Люсьєн високий і білявий, схожий на свого батька, єдиний син, а від учора став педерастом. Про нього казатимуть: ви знаєте цього високого блондина Флер'є, який кохається з чоловіками? І люди відповідатимуть: а вже ж, отой довготелесий гомик, та знаю його як облупленого. Люсьєн одягнувся і вийшов, але йти до ліцею йому не хотілося. Він спустився вулицею Ламбаль до Сени і попростував набережною. Небо було чисте, вулиці пахли зеленим листям, гудроном і англійським тютюном. Саме пора одягнути чистий одяг на добре вимите тіло і оновитися душею. А всі довкола здавалися порядними і пристойними. Один Люсьєн цього весняного дня здавався сам собі безсоромним і ницим. «Я падаю в прірву», – думав він. Почав з едіпового комплексу. Потім мав садисько-анальний комплекс. А тепер цілий букет, став педерастом. До чого ж я докочуся? Очевидно, його випадок ще не дуже серйозний. Він не зазнав великої втіхи від бержерових пестощів. «А що, коли я звикну до них?» – подумав хлопець з острахом. «І я не зможу більше без цього жити. Це війде у звичку, як морфій. Він стане пропащим, ніхто більше з ним не захоче зустрічатися,
Батькові робітники сміятимуться, коли він даватиме їм якісь розпорядження. Люсьєн самозакохано уявив свою жахливу долю. Він бачив себе у 35 років манірним і підрум'яненим, уже вусатим паном, який поважно опирався на ціпок і носив орден почесного легіону. «Ваша присутність тут, пане, образа для моїх дочок». Раптом він затнувся і облишив цю гру. Йому пригадалися Бержерові слова. Це було в Кодебеку вночі. Бержер тоді сказав: «Еге, бачу, що тобі вже сподобалося». Що він мав на увазі? Певна річ, Люсьєн не колода. А коли ще із ним злягаються? «Це ще нічого не означає», – подумав він з тривогою. «Проте ж кажуть, ніби ті люди якісь незвичайні і зразу бачать собі подібних. У них наче є шосте чуття». Люсьєн довго дивився на сержанта, який регулював рух перед Ієнським мостом. «Що цей поліцейський може в мені збудити?» Він глянув на сині штани регулювальника і уявив його м'язисті волохаті стегна. «Невже це може на мене вплинути?» Хлопець із полегкістю зітхнув, ніби гора з плеч упала. «Це ще не дуже серйозно», – подумав він. «Я ще можу себе порятувати. Він надужив моє сум'яття, але я не справжній педераст». Люсьєн знову почав придивлятися до всіх чоловіків, які йому траплялися. І щоразу результат був негативний. «Ух», – подумав він, – «ну і спекотно ж». Це була пересторога і не більше. Не треба лише знову починати, бо погана звичка швидко захоплює. Крім того, слід негайно лікуватися від комплексів. Люсьєн вирішив проконсультуватися в одного фахівця з психоаналізу, нічого не кажучи батькам. Потім він заведе коханку і стане чоловіком, як і всі. Хлопець почав уже заспокоюватися, коли зненацька згадав про Бержера. Зараз він десь у Парижі, пишається собою, перебираючи цілу низку спогадів. «Він пізнав моє тіло, мої груди, мої губи. Він мені сказав: "У тебе такий запах, якого я ніколи не забуду". Він похвалятиметься перед своїми друзями. Я його мав, ніби я вже дівчина. Можливо, саме цієї миті він розповідає про проведені ночі. Люсьєнове серце завмерло. Берлякові! Якщо він це зробить, я його вб'ю. Берляк мене ненавидить. Він розплеще новину всьому класові. Я, мовляв, загиджений. Друзі не подаватимуть мені руки. Я запевнятиму, що це неправда. Я поскаржуся, скажу, що він мене зґвалтував. Люсьєн скільки мога ненавидів Берляка. Якби не він, якби не заплямоване незмивною ганьбою сумління, а усе б можна було залагодити, ніхто б ні про що не дізнався. Люсьєн, зрештою, сам би забув про все. Якби я міг нагло померти. Боже мій, прошу тебе, вчини так, щоб я помер цієї ночі, аби ніхто нікому нічого не сказав. Господи, зроби так, щоб цей випадок було поховано навіки. Ти не повинен допустити, щоб я став педерастом. Хай там як, я в руках у Бержера, подумав Люсьєн із люттю. Мені треба негайно повернутися до нього і зробити усе, що він забажає, сказати, що мені це до вподоби, інакше я пропав. Люсьєн ступив ще кілька кроків і для обачності додав: Господи, зроби, щоб Берляк помер також. Люсьєн
не наважувався ще раз прийти до Бержера. Протягом наступних тижнів він на кожному кроці боявся його зустріти. І працюючи у своїй кімнаті, здригався від дзвінків, уночі його посідало жахіття. Бержер гвалтував його посеред двору ліцею Святого Людовіка, а всі учні дивились і реготали. Але Бержер не зробив жодної спроби знову зустрітися з ним, мовчав і не показувався. «Йому потрібно лише моє тіло», – подумав Люсьєн розгнівано. «Берляк теж зник, а Гюйгар, який інколи по неділях гуляв разом із ним, стверджував, що той покинув Париж через нервову депресію». Люсьєн потроху заспокоївся. Його подорож до Руана здавалася йому похмурим і гротескним сном, що не мав із ним теперішнім жодного зв'язку. Він забув майже всі її подробиці. Зберігся лише спогад про нудотний запах плоті і одеколону та відчуття нестерпної досади.